Добрый день, паважаныя гледачы сайту Радыё Свабода. Сёння ў Менску пройдзе чарговае шэсце ў гонар нашых продкаў. В такім фармаце адбываецца больш ужо за чвэрцьстагоддзя дзяды. Сёння вось літаральна праз 10 хвілін пачнецца адыход калоны ад парку Чалюскінцаў. Трэба сказаць, што сталінскія рэпрэсіі зрабілі адбітак на доўгія дзесяцігоддзі, і вось у адным толькі Менску, яго ваколіцах знаходіцца больш за 2 дзесяткі масавых пахаванняў так званых ворагаў народа. І вось мы бачым, што вось праз дарогу літаральна парк Чалюскінцаў гэта адно з месцаў братэрскай такой магілы масавых пахаванняў ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. І сёння традыцыйна будзе шлях ад парку Чалюскінцаў да ўрочышча Курапаты, самае масавае, напэўна, пахаванне людзей, якія так ці інакш, можна казаць, лічыліся апанентамі правадыра ўсіх народаў Сталіна. Літаральна, вось зараз мы бачым, людзі збіраюцца, тут ужо, напэўна, 2 сотні удзельнікаў ёсць. Багата сцягоў як нацыянальных, бел-чырвона-белых, так і партыйных. Арганізатарам сённяшняга шэсця традыцыйна выступае ўжо КХП БНФ, кансерватыўна-хрысціянская партыя Беларускага народнага фронту. Літаральна некалькі дзён таму у Курапатах была асвечаная алея крыжоў, крыжовая алея. І сёння вось тут ужо таксама бачым багата крыжоў, якія будуць усталяваныя на новай алеі, дадатковыя крыжы. Таксама ёсць інфармацыя, што многія актывісты дэмакратычнага руху прынясуць крыжы ўжо непасрэдна ў Курапаты, але вось свой крыжовы шлях літаральна праз некалькі хвілін мы пачнём адсюль ад парку Чалюскінцаў і будзем весці гэты рэпартаж для сайту Радыё Свабода. Я Ігор Карней і моя калега Галіна Бакунчык. Мы будзем збіраць каментары, будзем запытваць мінакоў, якія назіраюць за гэтым мерапрыемствам. Таксама пацікаемся меркаваннем кіраўнікоў партыйных арганізацый, як яны ацэньваюць тое, што ёсць такое меркаванне, што інтарэс з году ў год слабее да гэтай імпрэзы, так гэта ці не. Будзем глядзець рэакцыю як менчукоў шараговых, так і удзельнікаў гэтага шэсця. А пакуль людзі збіраюцца, ёсць ужо расцяжкі. Чулі мы? Зараз мы спусцімся непасрэдна да удзельнікаў сённяшняй акцыі і будзем назіраць за хадой падрыхтоўкі. Як бачым, цешыць вока, што шмат маладзёнаў, маладых людзей. А ўжо па перыметры традыцыйна гуртуюцца супрацоўнікі праваахоўных органаў, хто у цывільным, хто ў форме. Бачылі мы таксама, што ёсць і транспартныя сродкі адпаведныя. Недалёка прыпаркаваныя аўтазакі ёсць. А з раніцы мы назіралі, што амапаўцы з сабакамі прагульваліся. Мабыць, шукалі тут нейкую крамолу. Ёсць людзі, якія прыйшлі сем'ямі, вось з маленькімі дзецьмі. Вось як гэтыя людзі. Вось тут пакуль яшчэ не бачна ў твар актывістаў, але вось бачым Славамір Адамовіч там у далечыні. Яшчэ актывісты. Крыху более. Напэўна, зараз будзе абвешчана выбудоўванне ў шыхты і, напэўна, праз нейкі час ужо калона рушыць да свайго маршруту. До речі, послав свою нову книгу.
Напереди кальона, як ми бачимо, розтяжка дяди. Так само ёсць расцяжка ў шаной махляраў курапатаў. Бачым, што наперадзе калёны таксама святар. Ну і крыжы. Гэтыя крыжы, нагадаю, будуць усталяваныя на крыжовай алеі ў курапатах. Три, два голов. Давайте. Положить. Бачым у руках у некаторых удзельнікаў шэсця і украінскія сцягі. Ну, гэта, як можна зразумець, такая даніна павагі да ўкраінскага народа, знак ушанавання іх барацьбы. Ну, але абсалютная бальшыня — гэта нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі і сцягі кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ. Добрый день. Пробачьте, пожалуйста, это Радио Свобода хочет задать вам питання. Так, белорусская служба. Чому? Бачите? Ну, вось так не подфартило нам. Хотели як лепш, атрымалі адмову. Вы хотели поцікавіцца, чаму? Партию все замовчують, пропазника замовчують. Як був з'їзд Галіфе, 15 этих самых на сайте висит. А я куда не хочу. Ні, так ми ж прийшли до вас з пропановою запитати. Вы не свободны, вы не свободны. Ну, кожний має право на своє міркування. Да, под нашим конторы сопроводи. Вам доверу нема. Нема вам доверу. Нема. Ничего страшного. Ничего. Не надо. Ну, зараз калёна выбудоўваецца, апошнія ідуць падрыхтоўчыя моманты. Вось маладзёны трымаюць яшчэ одну расцяжку, плакат «Дзяды, шануй памяць продкаў». В этой понятие. Я давайте не буду.
буду зараз робити. Але зруїть діду не повезли. Ось ми бачимо наша добра знайома, це фермер Владимир Матусевич. Живе, працює під Менском, активний удільник акцій. І ось сьогодні ми бачимо його зі стягом. Господар Владимир, ну, це ваша далеко не перша акція, напевно, штогодова. З яким настроєм сьогодні ви прийшли сюди? Ну, як завжди, треба ушанувати пам'ять. Тому що, мені здається, кожним годом трошки менше людей ходить. І кому треба бути. Тобто ви відчуваєте, що криху людей приходить з кожним годом менше? Ну, да, менее приходить. А чому така от тенденція? Я не веду даже не сказать, может. Даже не могу от вам отказать. Чему. Ну, це за огульної політики держави, напевно. Да, нет, так это ясно, что политика державы тут вообще полностью обновляет. Это просто наш сором, наша ранее. То, что держава так относится до таких мероприятий. Ну, тут ще якраз цими днями в Мінську відбувається якраз з'їзд Комуністичної партії Совєтського Союзу. Це Я вчора бачу. досить символічно, що комуністи, на яких відказують за такі репресії. Ну, я даже не могу так сказать даже про этот съезд. Я видел, что отбывается съезд коммунистических партий, там сколько, 19 краин. Коля 20. Да. И наши дяды. Хотя это... Они повинны отказывать за эти свои злочинства. Есть, и даже Лукашенко прилетальное слово удельнику въезда отправил. А сюда, вот, хоть бы, ну, кого-нибудь послал с официальных уладцев, ушановать, такое не надо. Ну, просто я даже не могу знайти слов, как это сломачить, и что такое отношение до этого мероприятия. Ну, от відомий дослідчик Куропатов, історик Ігор Кузнєцов, навіть сказав, що в якому сенсі це виклик, бо ну, якби святкують перемогу ті, хто відказаний за репресії. Ось менавіта на конкурс з'їзду Ну, комуністів. так и отрымливается, да? Так, это символично. Символично то, что и наш президент подтримливает, все это полностью он отказал. Дякую, господар Володимир. А ось зараз ми бачимо, що колона починає рух. І нагадаю, що напереді у нас досить великий значний маршрут до урочища Куропати. І там відбудеться мітинг. Фейсбук, президент фільмного кругу. Живе Беларусь! Живе! Живе! Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Ось ми чуємо, що удільники 6 викликують лозунг «Живе Білорусь». Ось літеральна колона згуртувалася, і зараз ми рушимо уздовж проспекту Незалежності. Пакуль тут некалькі сотні удзельнікаў, але ёсць спадзяванне, што цягам шляху народ будзе падцягвацца і колькасць будзе павялічвацца. Слава Україні! Слава нації! Получается? Просто як почуєш, як
Ось до нас підійшов господар. Господар Руслан Зголіч. Сайт «Президент фільмного тру», Фейсбук глядите. Колись у 88-89 году я вилучав ідею створення БНФ, чим ганаруся, тому що менавіта БНФ з боку Білорусі, основной Республики Советского Союза, гэтай дрэнні, разбурыла СССР. І менавіта гэтая ініцыятыва была патрэбна маім сябрам Васілём Быкавым, з якім мы сябравалі пад Франкфурту на Майне. Ён дазволіў мне здаваць кіно як кінарэжысэр. І «Балота» і «Ваўчыную яму» я раблю ў адным фільме. І гэта цудоўна, але нельга паказваць нават па ОНТ, па АНТ, паказваць падробку ў тумане лазніцы, таму што гэта прапаганда нацыстска-фашысцкай ідэалогіі, хоць і па Васілю Быкаву. Васіль Быкаў мог памыляцца. Усё ж такі гэта права аўтара, цудоўнага аўтара. І мы сёння ушаноўваем ахвяры, мы сёння ушаноўваем ахвяры вайны. І ў мяне зроблены, амаль што зроблены і зроблены, і амаль што зроблены два фільма антываенныя, антыімперскія, супраць вайны СССР, супраць Афганістана і супраць вайны Расіі, супраць Чачэніі. І гэта таксама трэба ушанаваць, і трэба дарабіць гэты фільм і выпусціць у пракат эскіз на маніторы, які зроблены Беларусфільмам без мяне. Добре, господар Руслан, вялікі вам дзякуй, будзем даганяць наших сяброў. А дзе гэта можа высці? Зараз? А потом паглядзець можна, да? Я пишу телефона нема. А вот у суде были, ожидная семейка была у суде, То есть что? я дети Петровская. А, Петровская, да, она всегда ходит, а я что-то не заметил, она. Мало, мало. Должно быть больше. Воров. Может быть, тепло, что воров раза и пару сотен собрать. Я в банке до этого поработала. Добрый день, скажите, пожалуйста, для Радио Свобода пару слов, если можно от вас почуть. Может, вы удельничаете в этом мероприятии, происшествии на годы. Это связано не особисто, может, с вашей семьей, и вы так солидаризуетесь. Я думаю, каждый белорус в этом должен участвовать. Или присутствовать тут. Я каждый год хожу, а я не могу пройти аж туда до Куропат. Но я там бываю, я прихожу туда. Я транспортом подъезжаю, пройду, а потом транспортом подъезжаю. Но у вашей семьи, может, такая трагедия, конечно, была. Ну, такой большой трагедии не было, а я среди моей родни есть люди, которые пострадали и от войны, и от нашей политики, которую проводило государство. От репрессий, да? Да, есть. Среди родни. У нас очень большая родня. Я самый маленький поскробыш. А семеро нас было. И из 3 семей, в каждой семье было по 7. Из них есть люди, которые пострадали. А вы сами с Минска приехали? Я с Борисова. Борисовский район, 15 километров. Борисові так само є спілкування ахвяру? А скажіть, будь ласка, ви так само
Земляк з Борисова? Ні. Ну, вместе працювали. Ну, а у вас, может, что сопровождаете особистые вот, некие переживания на это? Уже не было, очень было. Это еще учителя вот там, нет, дядька мы были. Захапали, то там где-то в себе заперли. Ну, уже потом, после смерти Сталина, его отпустили, а он долго уже не стратил здоровье там. И приехал сюда, уже на родину вернулся и помер. Да, было. Ну, в принципі, у кожній сім'ї є що згадати, і треба ходити, принаймні, от на такі мероприємства, ушановувати пам'ять. Да, надо. Добре, дякую велике, що прийшли на честь. Джео Дреджи. Готовься Павел Северин. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Я верю, я станет снова Украиною день, не заедет с нагара, не скрыться, у неволи не будет день. Не заедет. Пойдем с нами, пойдем разом! У неволи. Ми зараз у самій гущі колони. Раз по раз чуємо в окліші «Живе Білорусь», чуються патріотичні пісні. Ну і ось якраз проходимо Живе Білорусь! Живе! поля Живе Білорусь! навчальної установи. Живе Білорусь! Живе! Але студентів тут не бачив, напевно, їх все-таки їм порекомендували виїхати до хати. Тому що раніше, як ми пам'ятаємо, студентська активність була вельми висока, а зараз студентів майже не бачите. Білоруса, нехай почую, бачить той, хто сміє нам нести примуси і першим виклича на бой. Брати, до щастя ми підходим, хай гром гримить яще мацней. В кривавих думках ми одродим життя батьківщини своєї. Життя батьківщини своєї. Жив Білорусь! Жив Білорусь! Жив Білорусь! Жив Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Еще один наш старый знакомый, Сябра, Олег Радюк. Олег ну, регулярно удельничает, так? Ну, фактично чверстогодзе. Серце тривожним почую за країну любимую жаль. Ну, які ураження ваші? Ось нечто зміняється тягом усіх годів? Може, по масовості? Зміється, життя суцільна боротьба, так що як 500 років назад ми змагались з російською навалою, так і змагаємося. Нічого не міняється і не зміниться. Життя – це боротьба. І в боротьбі, як звичайно, перемагає сила. Так що треба знаходити в собі силу і кожен день робити свою справу. Ну, шанси є на перемогу? Так перемога ж внутрі нас, коли ти сам собі перемог. Ось основна перемога. Ти можеш жити не вельми багато, але вольно завжди. Так. Ну, але на конт масовості, от є міркування, що молодь уже, яка виросла при нових порядках, і вона просто фізично не ведає. Ні, все наоборот. У раніші годи наоборот було менше молоді, а зараз більше. І це вельми добре. Добре, дякую велике. Дякую. Мистер! Давайте чужинцами быть, хай почуют, як серце ночами, обрадівай сторонці палі. Хай почують, як серце ночами, обрадівай сторонці палі. Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Ворогам! Ворогам! Я тут, я коні, древной зброї далеко грязь, Народовне литовской погони, не разбить, не спинить, не стримать. Зараз ми підходимо до вулиці Макайонка, скрижування з проспектом Незалежності. Тут буде перший переход дорожнього полотна, скажімо так. І незабаром ми поспробуємо поцікавитися міркуванням мінаков, як вони ставляться до акції, чому не удільничають. І я передаю мікрофон моїй колезі Галині Абакунчик. Вона поспробує поцікавитися у мінаков міркуванням, чому вони не удільничають у цій акції і як ставляться до її проведення. Будь ласка, Галина. День добрий, шановні глядачі. Ми притягуємо нашу трансляцію. Зараз короткий припинок на пішохідному переході. Це вже стало так само звиклою традицією. Вельми пильно допильновувати порядку громадського, щоб ні організатори, ні удільники акції не потерпіли, не були покарані за адміністративні які правопорушення. І ось колона зараз переходить. І традиційно от в цій шесті притягує увагу Мінаков, ну якби тяжко, воно не притягнуло, то це тяжко зробити. Люди одне скандують, лозунги, несуть транспаранти і стяги. Але ці ведають люди, мінаки, звичайно, що відбувається, чому присвячено це шесті. І ми зараз поцікаємося у людей, що вони про це ведають, що думають, як ставляться, ці хотіли прийняти уділ і чому. От бачимо сім'ю, спробуємо підійти до цієї сім'ї і поцікавитися у них, що вони ведають про це.
День добрый, молодой человек. Хотели запытаться у вас, мы журналисты освещаем эту акцию, ці ведаєте, що Спасибо. Добре, дякую, пробачте. Ну, ось бачите, не всі жадають нечто казати, магчыма тому, що это фільмується, у нас вельмі шмат фільмуецца, і часто не тільки журналістами, тому люди неяк доволі насторожено ставяться к любым фільмуванням. Это так само можно понимать, что не все люди охотно и активно выказываются на микрофон и на видеокамеру. Ну, але наперед у нас еще немалый шлях, довольно добрый кавал. Менавіта по городе, по городских улицах. Тому, конечно, мы зараз еще поспробуем порозмовлять с людьми. Треба сказати, що буває тяжко навіть відрізнити, де звичайні мінаки, а де люди, які пільнують ситуацію. Їх тут традиційно вельми шмат, вони опрануті, як правило, не у міліцейську форму. То інший раз навіть тяжко і висвітлити, хто вони насамрэч. Вони звичайні люди, які хочуть поцікавитися, це люди просто пільнують удільників. Ну, але то, что те, кто бачит необыяковое, то это видовочно. Вот люди открывали крамки, выходили на приступки. Те, хто працює, те, хто бачить. Так само на припинках громадського транспорту. Ну, колона тим часом протягує потиху рухатися походників для того, как и пройти спокойно, и никому не занимать. В будинку «Беларусь фільма», де я працював у 2001-2002 році, в 2001 мене звольнили за прогули. І тут у колонії я бачу православного святара, докладнее не буду стверджати, що православний святар. Зараз ми поспробуємо розмовляти. День добрий. Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, про ваше діло акції. Ви святар православний святар. Викентий, так, а в миру Ковальков Виктор Сергеевич из Звездки Данилович Ветховского района. Вы вперше не берете удел в этой акции? Не, уже много годов. В Чернобыльских шляхах постоянно удельничаю. И в этих тоже. В ваших руках бел-червоно-белый стяг, это хоругва это бел, это наша хоругва. Бел-червоно-белая. Это стяг церковный и национальный, скажем так. Более национальный. И, як відомо, так, кров'ю облити Христа на нашу. Скажите, Тому нам надо змагатися за всі ідеї християнські, проводити життя в нашому народі. Ваші вділ у цій акції які? Особисті? Ці як святара, ви удільничаєте як духовна особа. Що для вас це вділ? Сам я, сказав, я зв'язки. Мой батько був колись теж репресований, сидів на Колимі з 41 по 53 год. Тут, коли вийшов, вже пройшов великий час, але це мені пам'ятається, приїду, які там були парадки сталінські в ті часи. І бачу, воно почти не змінилося. Якраз збиралася вас запитатися, але минуло шмат часу. То чому сьогодні? Як це хочете казати ще раз? І акції удільничаєте? Я думаю, після війни там фашизм був розгромлений, і германський народ покаявся в своїх. А ось хто був со Сталином, вони до сих пор не покаялися перед всім народом. І за все свої вчинки, то, що робила сталінська машина серед всіх народів. І наоборот, я бачу, вообще даже відроджається це сталінське. І становиться якимось кумиром для їх. Чому так відбувається, як вирішиться? У многих країнах все правда відбувається таке громадське покаяння і за злочинство комунізму, нацизму. У Білорусі
так не есть. Чему? Беларусь больше таких народ, как говорится, европейский больше. И я думаю, они привыкли, чтобы им кто-то командовал. Им, наверное, дасподобы, чтобы якийсь был начальник 6 часов России. Всі думки, да. Какие ваши сподівання на будущее в этом сенсе? Ці, може бути, які пожидання ви сказали вот людям, тих, хто нас зараз бачить, хто може не удільніший в цій акції, але може і назирати вот раз відеотрансляцію. Що ви сказали б цим людям? Треба виходити. Я пам'ятаю перші роки, коли ще була наша білоруська думка ще жила. Виходило шмат народу, тут було непросте, кажуть. Але часом ви самі бачите, що народ що це з його думками робиться, або це пропаганда російська так дійничає. Але треба розуміти всім самим і глядіти, що це наше життя буде должно йти к лепшему. Так жить уже больше нельзя. И надо приклад брать соседних народов, которые уже перешли на другие рейкерцы, чтобы наше життя было лепше и нашим детям. Особливо всем детям. Дякую велике, дякую велике. Ну, до речі, от закранув отець тему історії, початку Шестина дзяды. Це так само традиція вельми адметна. Розпочалася вона наприкінці 80-х годів. Докладнее это был 88 год, 1988 год. После того, ці не перші були такі вельми могутні дзяди. После того, як у газеті «Література і мистецтво» вельми прогресивної, сучасної на той час газеті була надрукована артикул Зенона Позняка и Евгения Шмагальова «Куропаты. Дорога смерти». Это был такий виклик кинутий вот той комуністичній совєтській системі, бо відкрито услых про сталінські репресії на той час ніхто не говорив, не одважився казати. Хоча, звісно, були ще живі свідки, які бачили, чули це, діти тих репресованих. І коли був надрукований цей артикул, це було, можна було порівняти з вибухом бомби такої. Це гудела вся громадськість. І в ті ж годи, 78 год, Беларусь! Живе Беларусь! скандують лозунги. Так само традиційно протягнув розказ, короткий розказ про історію, от Шестина дзяди Куропати. Это был 1988 год, летом был надрукованный этот артикул, а у осени в Курчине была обвешена предзяды про то, что зберемся на этой национальной, поводу этой национальной традиции шанувати пам'ять продків, зберемся у осінь на Куропатах. І тоді усі сили були кинуті на те, щоб розігнати цю акцію, щоб не допустити її, бо совєтський режим вже відчував свій скон, уже починалися такі громадські процеси у сусідніх країнах, Прибалтиці. І Білорусь була ці не перші, коли відбулася така могутна акція 1988 року, коли московських могилок, коли просто кордони міліції, які були согнані з усієї Білорусі, спробували не допустити людей на Куропати, і вони не допустили. Але це було, мало ще більше резонанс, чим би, можливо, та акція відбулася. З 1988 году, коли відбулося перше шестя, справді це були шматтисячні акції. Приходила велика кількість людей, просто можна сказати десятки тисяч людей. Але з годами шмат що мінялося, мінявся режим у Білорусі, мінялися, напевно, люди, громадськість змінилася. Стала нова партійна система. У той час організатором акції на дзяду була партія БНФ, зараз це консервативно-християнська партія БНФ. І, відповідно, стала мінятися і кількість людей. Причина, над этой темой бьются многие аналитики и политики, чему
Спробуємо знайти гэты адказ сёння в наших мінаках, які спробуємо зараз спаткати. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Зараз трошки ад'їдзем ад калоны. Яшчэ таксама тое, што зараз не дуже шмат бачым людзей на вуліцах, ну таксама трэба разумець, што нядзеля, можа хто не ўсе людзі гатовыя былі выйсці, не ўсе ведаюць пра гэта, таму што ўжо змянілася не адно пакаленне, як дзяды ідуць. Можна сказаць, не то, што не одно пакаленне, але выросло новае пакаленне, якое, можа быць, не так было заангажавана ў палітычныя і грамадскія працэсы. Ну, як бачым, нас сустракаюць тут шмат якія асобы. Ну, як я ўжо казала, іх цяжка нават адрозніць, гэта мінакі, якія цікавяцца, ці гэта спецслужбы, якія таксама цікавяцца, але ўжо з іншай прычыны. Пошли. Бачу групу моладзі. Зараз паспрабуем падысці да гэтых маладых людзей і пацікавіцца, што яны пра гэта ведаюць і што яны пра гэта думаюць. Калона выглядае зараз вельмі прадстаўніча, прыгожа. Добрый дзень, маладыя людзі. Журналисты «Радио Свобода» хотели поцікавиться у вас. Вот вы так само зацікавились, так? Что это, ці ведаете? Не ведаем. Не ведаем. Николи не чули, не бачили? Нет. А что такое дзяды, чули? Деды. Тоже не чули. Так само не чули. Никто вам ніколи не розповідав? Нет. А чему тут червоно-белые стяги? Что это за стяги, ці ведаете? Вроде у Беларуси был такой герб, да? Или нет? Был. Да, ну, Больше ничего не видно. Ну, а увогуле, вот вы на это все глядите, не хотели бы долучиться, поцікавиться? хотели спросить, что такое. Получаетесь? Готовы доучиться? Да. Ну то пошли. Будете ведать, что такое дзяды. Аля, привітання, дорогая! День добрый. Прошу пробачення. Я тебе запрошаю на вечерину Артура Вольска, 90 году с дня народжения. Дякую, великий. И буду я там спевать. Бачу одного знайомого чоловіка, давнішнього активіста, який готовий зараз нам розповісти, що за вечерина буде відбуватися в ближайший час. Зараз ми в прямому ефірі, Радіо Свобода. Дмитрий Марчук, я вот наша церква Узнесення рихтує вечерину, присвяченую 90-м годкам з дня народження Артура Вольскага. Мы были узгадаваныя на ягоных вершах у дзіцячых вершах, а пасля прыняў Хрыста Господам і стаў вершы пісаць пра Хрыста і Хрысту прысвечаныя. І прыходзьце, вот мы написали музыку на ягоныя вершы шмат, і ансамбль будзе Каўчэг, і калі ласка, это будзе 16 числа листопада по улице Чайковского, 39. Дмитрий Марчук, дякую великий. Дмитрий Марчук – это давнішний сябр, активіст політичний, громадський. Один з тих людей, який починав гэтыя традиції шествия на дзяды. И мы вот только что говорили про то, что с часом дзяды стали, скажем так, меньше удельников стало в этих акциях. Твое меркаванне, Зміцер, чому так здараецца? Что ты про это думаешь? Ну, люди разочаровались, что ранее, калі Занон тут был, флагман оппозиции, это наш стяг оппозиции, 100 тысяч людей собирал, а? Ну, зараз разочаровались люди, может. У кім? Ну, по політичному житті, що не можуть нічого, немагчыма поміняти ситуацію на Білорусі. Вот і разочаровалися. І гвалт, це збиття, турми, все це так само запужування. І кіраўніцтва нашей державы накірунак пакуль што на ўсход. Это ўсход, это ясно, что это Золотая Орда, это усходний менталитет, начальство и рабы. А на Заходе это поважают человека, правы человека. И поэтому от бессилия, что не можем ничего повернуть супротив этой машины тоталитарной на Беларуси. Так есть.
Але от сам ти удзельнічаєш. Не, ну я удельничаю, потому что ну, я свободу люблю больше, чем ланцюги рабства. Поэтому я тут люблю Беларусь і Бога люблю. Вот. І зараз от ще й в Льоткіра запрошую на вечерину, яка дає свободу, у першу чергу, духовну свободу від рабства і ідолопоклонства усякого. Дякую, Змітер. Ну, сподівання є, надія є, віра є. Ну, ясно, що я молюсь за то, щоб Білорусь була вольна від окупантів, ось, від диктатури, ось, щоб вольна, але і не тільки демократи це тільки спосіб обрання у парламент, але не мета. Ось, це так само не Божа модель громадства, а Божа модель громадства – теократична парламентська республіка. Теократична, де закони Бога керують. Вот это добрословие. Такая была в Израиле 300 годов. От Моисея до первого царя Саула не было царя. А цари, президенты, императоры – это грех. Это натурально грех и проклятие на народи. Дякую, Змітер. Ну, це розмова довга, не тема гэтага нашого сьогодні шестя, тому... Не, ну я бачу нашу країну теократичною, парламентською, всі країни у світі. Без царей, президентів, тільки парламентські республіки чисто. Дякую. А то вони, видите, на поклонение, идолопоклонство владі, вот этому інституту президентському. От, і дає необмежовані, вони переростають у диктаторів. Дякую велике. Ну тоді до споткання на зустрічі. На вечерині. До побачення. Ну що ж, протягуємо нашу трансляцію, протягуємо шестя до Куропатов. Пошли обучим. Опинулися ми вже під час нашої говорки на завершенні колони. Тут за нами дуже хлопці йдуть, так що треба рухатися наперед. Треба рухатися наперед, глядіти, де ж все ж таки йдуть, окромя удзельників акції, є ще і мінаки, з якими ми так не розмовляли. Ну, але сподіваємося, що ще знайдемо таких людей. До речі, от наш оператор знайшов вельми цікаву компанію молодих людей з малими дітьми. І я хочу сказати, що ця компанія, звісно ж, не випадкова на цьому шесті. Це наші громадські політичні активісти, які побралися шлюбом, народили дітей і прийшли на цю акцію вже сім'ями. Правильно я сказала? Називайтесь, Кирила. Валентина Яромінок. Хто? З ким прийшли? З мужем. Вова, іди сюди. Ось. Ось наш відомий політичний активіст Уладза Яромінок. Привітання. Привітання. Були політв'язень, удзельник площі 2010, відсидів за це у турмі. Шмат стерпів. Ну, у виніку гэтых тяжкостей, напевно, змацувалося ваше кохання, так? Ну, змацувалося ваше... Побралися шлюбом. Розказуйте. Ну так, ми познайомилися увогуле у суді. Ось. Це був суд на 25 соковика. Ось, потім ми побралися після 2 місяців шлюбу. Після знайомства. Ну, ось, потім нам позвонили якраз на наше венчання і обвістили, що винесли кримінальну справу. Ось, ну, я чекала вже зажарної Уладзя з Барановича 3 місяці. І ось, після його визволення у травні я народила дочку. Ось, це так само було нелегко, тому що тоді ось якраз був переслід у всіх активістів перед чемпіонатом світу по хокею. Ось, і він був вимушений ховатися. Тому ось так було тяжковато, але зараз усе добре, ось зараз ввогуле з сім'єю, вельми щасливі і кашкой. То, що не забиває нас, робить нас мощнішими. Ми це перетривали, пережили, нічого з нами не сталося, і дякую Богу, дай Бог, щоб все було як зараз. Дякую, Ріки. Ну, тепер розказуйте про плод вашого кохання. Хто у вас? Дівчинка. Як звати? Арина. Скільки вже ваша Арині? 5 місяців. Ну, ці упершені от на таку акцію з малим дітям. Так, упершені. То Бакулічу, що у травні народилася, а з травня місяця, ось, напевно, перша така буйна акція. Ну, але на сьогоднішній день така відносно буйна, тому що, ну, я не пам'ятаю, як на дзяди на дозволену акцію стільки людей виходило. Це, звісно, ну, сумно, але, ну, це речаїсно сьогоднішнє. Ви своєю сім'єю чому це робите? Ну, тому що, якби, ну, молодое поколение, новые подрастающие дети повинны с детства
разумець, ну, што гэта за дзень. Дзень дзяды — гэта дзень памінання нашых загінулых продкаў, і вось гэтае шэсце да месца расстрэлу масавага беларусаў у 37-е гады. Гэта як бы, ну, сакральнае месца для беларусаў. І дзеці павінны ведаць, яны павінны з дзяцінства разумець, чаму трэба туды хадзіць, чаму трэба ведаць гэта месца, чаму трэба не забываць. Я так разумею, што ваше дзіця, напэўна, будзе ведаць дакладна. Вот нават гляжу на вазок, бел, чырвона, белы. Ён это выпадкова такі, ці гэта адмыслова такі вазок? Ну як, мы побачили яго выпадкова, але потім, коли яго убачили, уже не могли адмовіцца ад яго. Варіанту нема. Якой будучыні хацелі б для сваёй дачкі? Вольнай. Вольнай. І на Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Найлепшага. Будьце шчаслівыя. Зараз мы перапынемся на хвілінку, перапынем нашу трансляцыю, прыйдзем невялікі кавалак шляху і пасля вернемся для того, каб наладаваць нашу тэхніку, для того, каб она далей працавала добра, бо ў нас яшчэ вельмі шмат часу для эфіру, далёкая дарога і мітынг, поэтому мусім перапыніцца на хвілінку для того, каб адладзіць нашу тэхніку. Працуем далей, пераглядзелі нашу тэхніку, памянялі зараднае прыстасаванне. І зараз будзем рухацца далей, глядзець, дзе наша калона. Мы зноў апынуліся ў хвасце за гаворкаю з удзельнікамі акцыі. Калона рушила далёка наперад, таму памаленьку будзем ісці да галавы калоны. Бо, як правіла, главу калоны і сустракае большая колькасць людзей, якія выходзяць на вуліцы. Бачым, што традыцыйна ў калоне нясуць крыжы, пазначаныя бел-чырвона-белымі стужкамі. На некаторых штандарах бел-чырвона-белых жоўта-блакітныя стужкі Украіны таксама. У калоне таксама бачым людзей рознага веку. І тых людзей, пра якіх мы казалі, хто распачынаў традыцыю дзядоў, і тыя, хто далучаліся наступнымі гадамі, моладзь, як толькі што мы бачылі, нават немаўлят, якія падрастаюць, засвойваючы гэту культуру дзіцячых калысак, што называецца. Так што будем спадзявацца, што традыцыя гэта ніколі не перапыніцца на Беларусі. Якія б часы гэта не здаралася, якія б не былі палітычныя рэжымы, народная традыцыя, яна будзе жыць. Далее так само служение, тому зараз формуется 3-4 человека. Кто может сорвать шротки, колелашку, отворует на крыше куропаты. Сярод удзельнікаў шэсці, я ўжо казала, ёсць людзі, хто з'яўляецца нашымі абыякавыя людзі. Ёсць шмат палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, творцаў. Сярод іншых бачым у калоне вядомага паэта Саламіра Адамовича, да якога зараз падыдзем, паспрабуем таксама з ім пагаварыць пра ягоны ўдзел у дзядах. Размаўляе актыўна са спадарняй, не будзем пакуль замінаць. Дзень добры. Саламір, Радыё Свабода. Хацелі б колькі словаў пра ваш удзел таксама ў гэтай акцыі.
ну, може, сягаючи криху так само в історію. Ви, певно, з тих людей, хто розпочинав гэтай дзяды ще від 88 года, хто бували у гэтых акціях, удзельнічалі, так? Ну так, не один раз. Гэта справа не простая, чалавечая. Трэба адведваць дзядоў, продкаў сваіх. Калісьці, мы ўжо забылі, калісьці это было дзяржаўным святам, калі я не памыляюся, до 96-го года, так? Вось, ну, бачыце, цяпер святам гэта дзяржава перастала апекавацца, ну, галоўнае, што ходзім мы. Дзяды гэта найперш прыватная справа. Ходзяць людзі на могілкі, кожны на свае да сваіх власных дзядоў. Але абавязкова вось такая акцыя, такое коллективное, публичное значение, ну, может быть, это бадая адзіная засталася сегодня в наших подрежимных умовах. Такая публичная акция, на якую еще дают дазвол. Славомір, от які ви пачуцці зведваеце з таго, што, як кажуць многія, некаторыя ўдзельнікі, з кім прынамсі мы размаўлялі, што ад 88 года, ад пачатку гэтай традыцыі шмат што змянілася, у прыватнасці мала людзей прыходзіць. Што вы пра гэта думаеце? Якія вашы пачуцці на гэты конт? Ну, цяжка чакаць, што ў умовах рэжыму ўнутранай акупацыі, это я так формулюю, это я веду шмат хто формулюе, и что люди будут так дзельнічаць актыўна, просто ёсць момант стому, ведаеце, і гэта можна зразумець, стамляюцца люди. Депрессия, тем более, что депрессия, як это не дзіўна, я чакаў на пачатку гэтага году, что мы тут у Беларусі уздымемся неяк, адчуем нейкі, калі можна так сказаць, энтузіазм в связи з падзеямі на Украіне, але бачыце, атрымліваецца наадварот. Яшчэ большая дэпрэсія, я чую ад людзей, якімі тут іду. І, ну, але врэшце рэшт, дэпрэсія ці не дэпрэсія, ніхто яе нам не здыме. І ўжо, калі працягваць пра сённяшнія дзяды, у мяне 1500 фрэндаў у Фейсбуку. І калі я размяшчаў там, перапошваў запрашэнне на гэтую акцыю, ведаеце, людзі многія скептычны. Ну што мы пойдзем, што мы... В этом нема сенсу. Ну, а его не будет. Или не будем удельничать, или не будем себе проявлять и заявлять. Это ну, я тут тривиальные речи банальные говорю. Славомір, ну, вам особисто що дає стимул для оптимізму? Вовля, ці маєте на це оптимізм? Ну, не пустые, не некие, ведаете, ну, которые есть по житті люди, оптимисты. Добрый до справы ці дрэнна. Я, здаецца, рациональный оптимист. И мне бачыцца, что ситуация змусіць нас активизоваться, сгрупповаться, як кажуть спортсмены, і зрабіць рывок, які нас, калі не прывядзе да перамогі, то наблізіць да перамогі адназначна. Всі гэты грамадскія палітычныя працэсы, палітычна актыўныя грамадзяне, звычайныя грамадзяне, творцы перажываюць па-свойму. Вы, як творцы, як мастак, як перажываеце? Які верш вы прачыталі у гэтым кантэксце? Ну, это трэба дастаць з заплечніка. Ёсць у мяне адпаведныя вершы. Я зноў жа, я перажываю энергічна і зноў жа з пазітыўным энтузіязмам, аптымізмам. Вось, ну, для мяне адназначна ніколі нельга здавацца. Не здавайся. Якая б сітуацыя не была. Вось.
Хоча ось і сумні моменти у моєму оптимізмі, тому що я бачу, що мої вірші, які я починав на 90-х писати, і там були елементи про зброю, радки, про змагання. Вони сьогодні робляться ось вочевидки реальными. И коли это 20 годов назад мои верши были только вершами, то сегодня это уже отрывается адлюстрование речаисности, разумеется. Война идет на соседней краине, соседних мир. И мы дыхаем этой войной. По крайней мере, я как поэт, я и отчуваю. А які радки от вам би от зараз палися на душу? Ваші? Не ваші? Любая поэзия. Вот на этой ситуации, яка зараз є. Когось іншого? Ну, я не ведаю. Ну, окромя самого себе, я так не пригадаю. Коли ласка. Писав. Ні, ну, я не готовий, я скажу, мені треба достати заплечник. То добре, то ми тоді ще з вами споткаємося у шляху. Сподіваємося на вашу поезію. Актуально. Дякую, велике, дякую. Ну что, будем вести далее. Зараз мы подошли уже, минули огромнистых мах. Ну так, це правда, як... Внутрішня ситуація сумна, напружена. Много речей я не говорю на камеру, вот, вот, поміж нами наши громадяни. Дякую, дякую. Славомір, заканчиваем говорку з Славоміром Адамовичем. Ідемо на споткання з мінаками, яких тут відавочно більше. Поспробуємо порозмовляти з людьми, які меншуками звичайними, які тут живуть у ближайших домах. Минаем гмах уже Национальной библиотеки. Наближаемся ближе до усходних могилок, где будет поворот у бок Куропатов. Традиционное шествие, традиционный маршрут, такий, что год визначають влади. Ось бачимо на ганку храми стоять мінаки, зараз подійдемо з ними, порозмовляємо про те, що бачимо, вітаємо, бачимо так само громадсько-політичних активістів, які вітаються. Добрый день. Журналисты пришли поцікавитися. Ці ведаєте, що тут відбувається. Зараз ми пойдемо. Коли не жадаєте розмовляти, то не треба. Не треба. Ми поговоримо з тим, хто хоче. Зараз поговоримо з молодим чоловіком. Добрий день. Молодой человек, вы ведаете, что вы захотели? Шлях какой-то, не знаю. Дяды. Дяды. Что такое дяды? Чули? Ну, знаем, что такое дяды. На кладбище ездят обычно, да? Так, правильно. А чому ці люди тут на кладбищі не якують, ведаєте? Шесть у Куропати. Ці ви чули про Куропати? Что Куропаты знаем. Что это такое? Куропаты. Это там похоронены жертвы сталинских репрессий, да? Так? Правильно? Так. Ну, все, в общем. Знаю все, как и все. Так, скажите, ну вот зараз пройшла колонна, так, что вы про это думаете? Ці треба туда идти, бо некоторые люди Конечно, бачите... это же память, во-первых. Там очень много похороненной интеллигенции, которые были репрессированы, расстреляны, там, похоронены. Поэтому, конечно, надо идти, надо чтить их память. Это ничем... Они ничем как бы не отличаются от тех жертв, которые во времена Великой Отечественной расстреляли. Дякую велике. Самі чому не вдільничі? А? Самі чому не Я в вдільничі? магазин сходил. Я так... Але ви якби морально підтримуєте? Да, морально поддерживаю. Дякую вам. Дякую, всього доброго. Ну ось як бачимо,
не так усе древно з пам'яттю у наших людей. Звичайний чоловік, який вийшов по своїх справах у краму, тим не менш, вельми позитивно ставиться до самої традиції, до того, що пам'ятається ахвяров репресій. Не всі люди адекватно реагують на те, що відбувається, як самі бачимо. Ну, тяжко сказати, чому так відбувається. Бывает так, что из-за того, что люди как бы недосвідчені, вони не готові навіть і реагувати не так адекватно. Ну, будемо глядати далі, що у нас далі є, які є мінаки, які є міркування, будемо їм цікавитися. Бачимо так само, здається, сімейну пару, яка йде перед нами, будемо цікавитися у їх. День добрый. Просим пробачення, журналісти. Хотіли поцікавитися, чи ведаєте, що тут зараз відбувається? От що за колона пішла? Дяды. Это что за дяды? Это день умерших, поминания, там, кладбищах убирает, там, всякое. Ну это так, але вот эта колонна, что она, куда она идет, шамоня? Это знамя не признают, они БНФовские несут и говорят, как на Украине, слава Украине, а тут говорят, как они говорили, Беларуси что-то слава, или как они говорили, что-то. А ви про який стяг кажете? А? Ви про який стяг кажете? БНФовский. Це БНФовський? Ну, конечно, а какой же. А той, що він був державний, хіба не пам'ятаєте? Ви маєте на увазі білшину на біле, так? Я понимаю, что вообще их не надо было менять. Они революцию сделали, и они же раскидали. И сейчас ищут негодяя в Украине, эти сами такие. Злодей злодея летит и кричит: держи злодея, потому что сам такой самый. Ну разве законное правительство в России? С пушек по парламенту стреляли, захватили, передал Ельцин. Скажіть, будь ласка, от ми зараз вернемося все ж таки от до цієї колони на Дзяди. Куди ця колона йде, ведаєте? До кладбищ, наверное, до восточных, хрен не знаю. У Куропати. А может Куропаты, а может вот здесь как-то... И здесь их хватает. А куда у Куропаты? Куропаты это что, ведаете? Это где-то в лесу кусок, где хоронили это сталинские режимы расстрелянных. Там разграбали могилы, докажи, чьи они, сталинские или ваши, или мало людей пропадает сейчас. Ну, а что вы думаете вот про эту историю? Сталинские, не сталинские, может и сталинские. Так что вы про это все думаете? Сталин добра не принес, конечно, но довели народ, сделал революцию. А потом душили, как могли. Что вы про это думаете? Я думаю, что подлец, сделая все, люди думали революцию делать, погибли в гражданскую войну, их обманули опять. Душили как хотели. А потом как чуть-чуть выладилось, можно уже быть. Нашли Горбачева, говорить, переворот, надо опять душить. Скажите, будь ласка, ну вот зараз йдуть ушанувати вот этих ахвяров сталінських репресій. Ви самі за тое, ці покинуть гэта і не чапаць, і не здымаць эту історію. Як ви до этого ставитесь? Я так понимаю, что погибших своих, это ж наши деды, прадеды, надо помнить. Но это ж не, это подстрекательство к Майдану, к украинскому, больше ничего. Ну что, не так, что ли? Ну, у кожного своє міркування. Я так Нет, если они собираются команду с лозунгами, с некими, несут БНФовское знамя, а потом снизу украинское. Але дяди йдуть, ще коли про Україну не згадували. На дяди ходять вже більше за 20 років. Да, но тут я гляжу, знамя украинское снизу несут. Так ви супер того, як на дяди йшли со знаменем, так? Нет, я... кто со знаменем на дяды идет? На дяды идут рюмку, закуску, садятся кругом могилы, каждый прохожий подходит, его угощают, приглашают, а они сидеть, запротить водку. Ну, сами подстрекатели, и я же говорю, злодя за злодом бежите, говорит, держи вора. Дякую вам велике. Всього вам доброго, до побачення. Это мое мнение, Так. ваше, не знаю, это вашим тоже такое. Так, дякую велике. Вам нельзя сказать. Покуль ми довго розмовляли з нашим інтерв'юєром, колона рушила наперед шмат. Будемо зараз доганяти її помаленьку.
Ну, як бачимо, міркування складане. Тут тяжко визначити, що врешті чоловік, яка його позиція. Ну, хоча за все, що це є позиція. Не будемо її аналізувати зараз і розбирати. Будемо цікавитися міркуваннями інших людей. Що думають люди, інші мінаки про те, що зараз відбувається. Є і охотні віддати інтерв'ю, але не маємо зараз спинятися, маємо доганяти колону. Маємо доганяти колону. Маємо доганяти колону і так само зараз, покуль колона криху притишила ход, так само спинимо ще мінаков, яких ми тут бачимо. Спробуємо порозмовляти з людьми, що вони ведають, що думають на цю тему. Бачимо тут на ускрайку жінку з квітками. Підійдемо до її, порозмовляємо. Добрый день. Просим пробачения, журналистки, хотели поцікавиться... Они ждут уже. Пока доедут до вас, так два слова, коли можно, скажите для нас. А уже приехали. Ну, то пробачте. Не отрималося інтерв'ю. Будемо шукати інших людей, хто не спішається. Ну, от і бачимо таких, які стоять на ускрайку, не долучаються до колони, але уважливо сочать за тим, що відбувається. Добрый день. Просим пробачення, журналісти. Хотіли поцікавитися вашим міркуванням. Бачимо, що сочиться уважливо за колоною. Ці ведаєте, що за колоною? Нет, миленько, мы идем в церковь, и церковь, в церковь. Але гэта дзяды якраз Знали, но она другая тема. так само не атрымалася інтэрв'ю. Ну вот так. Пакуль што, вот пэўна таму у нас і невялікая колонна, што люди не толькі не долучаюцца, но не маюць меркавання на гэты конт. Чаму? Это так само іншае пытанне і доўгая гаворка. Там был костюм католический. Бачимо ще одного мінака. День добрий. Скажіть, будь ласка, чи ви удільничаєте у шесті, чи ви так прогулюєтеся? Удельничаю. Удільничаєте у шесті? Розділяю, що йду по тротуару. Ні, абсолютно. Просто тяжко визначити, хто прогулюється, хто удільничає у шесті. Тому цікавимося. Ви ці часто удільничаєте, ці перший раз, ці не перший. Чому? Не перший, но я лічу, що при любым раскладе політичних сил, коли не буде опозиції, я це розглядаю як опозиційне мероприятие і огульночеловічне, гуманітарне, то при зміні влади, при приході Лукашенки, мирного развития подій не буде. Вот это самое страшное. А мне не хотелось, чтобы на Беларуси пролилась просто 3-4 года кров. Это будет неизбежно, коли не будет політичного життя в країні. А на сьогоднішній день політичне життя відсутнічає. По великому рахунку. Что можно зробити, как оно было больше активное, больше живое? Вот мы зараз идем. Заховувати спокій, заховувати свою годність
Ну и вести, як это не банально будет сказано, работу поеду. Если я понимаю. И ведать, что у геополітичному плане лёс Беларуси залежит от двух гульцов Злучених Штатів и России. Ну и крыш под Европу. А мы повинны ориентоваться, безумовно, на Європу разом з Росією. Кажите, будь ласка, от зараз ми йдемо і бачимо, що не вельми не тільки активно удзельнічають, але не вельми охотно навіть розмовляють на тему гэтай акції сьогоднішньої. Ці магчыма гэта неяк змініць грамадскую думку? Не робіться з гэтага глибоких висновок. Якраз вот тое, что мало народу, свідчить про тое, что белорусы довольно адекватно оценивают ситуацию. Тут несколько сотен, а по моих рахунках так, около 3 миллионов уже незадоволены системой. Так что это ни про что не свидетельствует. Ну хотелось, 2000, то было бы веселее, некоторых было бы, может, даже приемнее. Все равно развязка будет. А вот развязка повинна быть мирной. Лукашенко, на великий жаль, этого не разумеет, его ближайшее хотение, и в этом их трагедия. Не драма, а уже трагедия. Дякую вам велико. Ну ось бачимо і таке меркаванне, так само вельми нестандартне, що дає оптимізм і нам так само у нашій дальнейшій праці. І будемо так само далі рухатися на початок колони, поки ніяк ми не можемо з нашими операторами її догнати. І зараз застаємося на завершення, розмовляємо з людьми, затишуємо ходу. Конечно, тут вельмі шмат цікавих особаў, шмат грамадскіх дзеячоў і палітычных дзеячоў. І проста небыяковых людзей, якія думаюць, чым меркаваннем можна зацікавіцца, чым меркаванне можа быць цікавым. Таму мы будзем размаўляць з гэтымі людзьмі, слухаць іхнія меркаванні. Ну, але зараз бачым на ўскрайку каля ближжевых домов мінакі, якія просто спыніліся і пільна сочаць за тым, што адбываецца. Вот размаўляем з людзьмі, што яны пра гэта думаюць. Што яны пра гэта думаюць, чаму не долучаюцца, поцікавимся меркаваннем людей. В Беларуси почему кричат «Слава Украине»? Ну, народу, я понимаю, но не к месту, по-моему, сейчас Украина. Какая слава героям, когда столько народу там погибло? Вот я не знаю, в моем понятии. Ну, там кричите, но тут мы белорусы, давайте свою отстаивать, правильно? Ну, это я не знаю, может, но мое такое мнение. Но это Украина, это боль нашего народа. И тут слава героям Украины. Как сейчас, какие сейчас на Украине герои? Которые убивают своих, что ли? Ой, ну, бачимо такое меркаванне. Колькі людей, столькі меркаванняў, як кажуць. Будем цікавіцца, што думаюць іншыя людзі. Як я кажу, у Кальоні шмат громадсько активних людей і політиків. І от серед інших бачимо тут християнського демократа Паула Сіляринца. Тільки що я бачила у Кальоні. Хотілося б так само його на міркуванні почути. На фонд...
акції, ходи. Бачимо Павла Северинця. Павел, день добрий, Радіо Свобода. Споткалися з вами нарешті, хотіли так само ваше міркування почути відносно вот этой акції. Зараз от ми розмовляємо з мінаками, які виказують задоволення, що на дзяди, християнське свято, День пам'яті, вживається символіка. У тим ліку українські сім'ї, білоруські. Що ви про це скажете? Дзяды – это акция памяти, это акция национальной свідомості, это речі, на яких тримається нація. Коли зараз наші сусіди, наш братній народ український переживає такий тяжкий час, то це ознака солідарності. Ось, ну а урешті-решт, зараз ось люди побили у церкві, у костьолі, у молитовному домі, долучаються до 6, людей робиться все більше, сподіваюся, що в Куропатах буде шматлюдно, багато молоді. Я думаю, що докуль є люди, які ушановують пам'ять продків, які тримаються історії, докуль живе Білорусь. Для вас особисто це який уділ? Ви як громадянин, як політик, я думаю, що ви давно удільничаєте цю акцію, правильно? Удільничаю давно, з 95-го року. Але, видите, тоді так само ось було, я був студент першого курсу і прийшов на акцію «Дзяди», там було около 300 чоловік, хоча і Позняк, і Биков, і знакомиті люди там просто були. Було небагато людей. Але вже праз півгоди, весною 96, вибухнули шматтисячні акції. Тому головне, каб була ось гэтая акція, головне, каб була гэтая пам'ять, каб яна заставалася. Часом не так істотно, колькі там людей. Де двоє ці троє зберуться у ім'я Божие, там і Господь все робить. Особливо песимистичних настроїв ви не переживаєте? Ні, абсолютно ні. Ні, це все-таки світле свято, тому що дзяди сиходять у небо. Ті люди, яких ми поважаємо, ті люди, чиїми переємниками ми себе лічимо, вони сиходять у небо, і це світло. Ми покуль на землі і стараємося зробити те, що можемо для і добра, і правди, і справедливості для Білорусі. Ось. Ну, наколькі атрымаецца, будзе бачна, але гэты шлях не ўніз, гэты шлях угару. Дякую, вялікі, дякую. Павел Северинец, сябра консервативно-християнской партии громадсько-політичний активіст, в'язень політичний, який так само неоднойче мав зневолені, відбував покарання такі. Зараз бачимо по дорозі такий міні-ринок, де люди гандлюють садовиною, городиною, так само глядять на те, що відбувається. Спробуємо порозмовляти з людьми, що вони про це думають. День добрый. Даруйте, Пиласочка, может, два слова скажете, что это такое, ведаете? Ну, это мне, наверное, кажется. Может, я ошибаюсь. Это, наверное, Чернобыльский шлях. Идут на этот самый, как он называется, Чернобыльский шлях туда, Куропаты, наверное. Так, Куропаты. Что такое Куропаты? Куропаты это запоминальное событие тогда, когда-то в каком-то прошлом веке, это было событие, не повторяли историю. Ну как, я не знаю, как... Сталинские репрессии. Ну да, типа того, да. Чули про это? Да. Что думаете про это, вот про эту колонну? Ці треба йти, ці треба шиновать? Это все это понятно, это общение, это все понятно. Чтобы такого больше не повторялось. Был мир и стабильность, уверен, завтра. Дякую, велике. Дякую вам. Всього доброго. Ну ось бачите, і таке міркування є, коли люди не дуже певні, що насамрэч відбувається, як, коли, куди, де, однак мислення громадських людей, мислення такое, что не мусим забывать историю, не мусим забывать свои корни. Нават коли люди не приймають уділ. Повністю ж таки треба в некім сенсі погодитися з нашими політиками, які
не выказывать пессимизм з того, що прийшло нешмат людей. Ми на хвилиночку перепинимося, каб знову доладувати нашу техніку і далі протягнемо наш шлях і протягнемо нашу трансляцію. Дякую Богу, що так от відбувається. І шествие проходить так вельми добре. Настрой добрый. Я прошелся по колонии только что, литерально, вот поглядел, что ну так перекинувся словами с разными людьми. Все вельми добре, это тішить. Ну, виглядає, що без ексцесу. Один, от ми отримали інформацію, що Сержук Боком був затриманий у метро. Ну так, занадто пильний міліціянт, причепився до штабу погоні, до чого на Білошалік, але відпустили його. Але ось тут по маршруті ексцесів не назирається. Ну, по-перше, ведається, ну тут на маршруті, тут є свист. Дякую вам, журналісти. Ви знімаєте, ви це фіксуєте. По-другое, разумеется, я бы, не знаю, может мне это куропатов сказать, я вот с часом гляжу вот на этих вот служек, занадто таких, знаете, режиму. И узглядываю свою службу в советское войско. Я двухгодичник офицером служу тут, на Беларуси, да. Я помню, какие здешевшие офицеры приходили с дальво, з обвод, да, казали, что рай потрапили, все, да. Вот эти служки, которые рвутся так вот, да, как они молодейшее поколение, они не ведают, что это такое, да, вот, хай они спитают у старейших. Чим это їх погрожає? От кримчаки, которые так само думают, а тепер поїхали на Колыму, на сонячний Магадан і так далі. Тому я можу так сказати, різні люди є, і у погонах, і без погонів. Я кажу про огульну тенденцію. Огульна тенденція така, що наша нація має молодь, яка виявила своє бажання повернутися до білоруської мови, до білоруської культури. Коштовность, незалежность Беларуси, это коштовность, яка не подлежит сумніву. Вот это что есть, вот это вельми тешит. А остальные там одинковые выпадки, это уже видатки, скажем так, процесу. Добре, дякую велике. Ну, будемо рушити далі. Дякую. Илья, добрый день. Олесь, подойдешь, пожалуйста. Вот один из активистов демократичного руху Илья Добротвор часто опинається за кратами. Ну, ви сьогодні на акції. Як вам ось перше враження, як по збору народу, по самим шествиям? Ну, на жаль, що людей не шмат, люди неякі на дворі холодні, свої справи, не їх забуваються. А тим, що все-таки у нашій державі є тільки на год 3 можливості офіційні показати, що хтось нехто супротив. Бо в останні дні ніхто дозволу, а майже ніколи не отримав ні на проведення ніяких шествий цієї акції. І потім я лічу, що дзяди все-таки треба, окремя своїх модулів, звичайно, щоб не було повтора, порухатися у куропата. Як, наскільки мені дозволяє 29-та, я кожен 29-й там, но дзяди раз в год можна знайти час. Хоча б раз в год. Чому народ так не вельми активно підтримує? Тому що немає можливості про це довідатися з офіційних СМІ, слабая, може, доходить інформація від політичної партії, демократичної. Ну, політичним, демократичним партіям у нас, на жаль, не дають можливості вести ніяку діяльність. Бо немає ні білбордів з рекламою партії, як на Україні, прикладно, ні в інших європейських країнах.
Нема, ну, люди ведают, что нечто чули про БНФ. И все, а про остальных они мальчиков не ведают. Вот. А по-другое, некое разочарование в основном у людей. Бо люди ничего доброго уже не чекают. И они не любят ни оппозицию, ни владу, в основном. Стомилися і від тих, скажімо. Так, стомилися від тих, але вони не бачать, ну, стільки місяців не можуть домовитися, щоб одного кандидата виставити. Это кажется, а як ви будете керувати? Шмат хто люди, звичайних людей таке питання задав. А як ви будете керувати, коли ви поміж собою не можете домовитися просто хто із вас прийде? Причем, что вы сами кажете, что выборов нема, выборов, ну, это все ведают. А все с такими эмоциями, с такими идут, будто бы выборы есть. И они вот вирішають боротьбу, ведуть поміж собою. Добре, Ілля, дякую велике, будемо доганяти процесу. В принципі, що демократичних активістів, таких ось на узровні керівників, не шмат. Можливо, тому що, ось, як сказав Ілля Добротвор, що є певне непорозуміння у самим демократичному осередку, що лідери опозиції не завжди можуть домовитися про які принципові моменти. І ось фактично ми бачили тільки одного з керівників білоруської християнської демократії Віталія Ромашевського, ну, Павел Северинець тут так само, ну, само собою, керівництво КХП БНФ, а ось що до остатніх, то особливо ми і не бачимо. Привет, Беларусь! Привет, Беларусь! Привет, Беларусь! Привет, Беларусь! Можно договариваться, если
Привет, Беларусь! Привет! Привет, Беларусь! Привет, Беларусь! Привет, Беларусь! Героям слава! Героям слава! Живе! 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 Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Да, я перегрузил. Ну, есть. Я прийшов тому що з этого шествия неколи починався визвольний рух Білорусі. І
вось бачым яшчэ адзін харчовы кірмаш. Гэтымі днямі у выходныя практычна у кожным раёне Менска ідзе распродаж сельскохозяйственной продукции. Видать, по собекоште, по сниженных ценах. Ну, але небагато нечто покупников. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Мы знову у ефірі. Вибачаємося за технічні тяжкості, складаності. Процес новий для нас так само. І часто не від нашої волі залежить те, що раз-пораз переривається трансляція. Зараз спробуємо знайти ще когось з відомих людей. Ось бачимо, йде Артур Фінкевич, були полізневолені. Спробуємо запитати у його несколько питаний. Артур, добрый день. Радио Свобода. Литерально пару питаний. Ну, як ви можете оценить сегодняшнюю акцию? Вот уже хутко прийдем до туроплатов по массовости, по активности людей. Коли говорить про массовость, то в этом году дзиды, напевно, менш колькісні, ніж у минулому году. Але наша задача, не глядячи ні на що, выходить як мінімум 3 рази на год і показувати громадству то, що ми є, і некий вирішальний момент це саме громадство вийде. Будем сподіватися, що этим вирішальним моментом буде будущая президентська кампанія і конкретна дата президентських виборів 2015 року. Ну вот, коли можете поглядеть так на зрез присутніх, то фактично вот люди сталого узросту, как індивідуальним порядку і мінімум представників політичних партій руху. Що буде таких? Ну, я могу зауважить просто по себе и по тем, что я бачу среди моих знакомых, сябров, поплечников, что навіть ті люди, которые с года в год ходят, то с каждым годом их становится все меньше. И это сапраўды так. У кожного там некие свои справы.
нейкая праца там ці ще щось. Кожен спробує придумати нечто, каб не прийти. Ось. Ну, така от ситуація на фоні всеагульної апатії. Ось. Тому тут я лічу, що нічого дивного в цьому нема. І наша задача просто протягувати робити те, що ми робимо. Може бути, треба робити це ліпше. Може тоді і винік буде. Ну, ми спробуємо поговорити з мінаками, з людьми, які просто назираються, кажуть, зіваки. Не завсёды вдалые, люди просто ці розморочуються, ці полохаються. Це така всеагульна запродажа, вся апатія. Вельми наполохала украинская ситуация в Украине. Люди боятся войны. Для людей стало вельми шмат таких ярлыков. Наприклад, слово «бандеровець» або коли ти кажеш, що ти виступаєш за євроінтеграцію Білорусі. Это вельми полохає людей, тому що вони глядять російські канали, вони російський інформаційний простор, і вони, я скажу, що на 2/3 поділяють те міркування, яке є на російських телеканалах. На великий жаль, це так. І з гэтым ми не можемо нічого зробити, бо наші інформаційні можливості незалежних СМІ, опозиційних організацій, партій, вельми слабі на цьому фоні. Добре, Артур, дякую велике вам. Ненавидят эту Беларусь. Так ненавидят. До нас долучається Олексій Лапіцький, активіст Жодина. Ось Олексій зараз розкаже про своє враження, контактування з, скажімо так, качками, хлопцями, які нас супроводжають, колони супроводжають. Це люди в цивільному, їх легко відрізнити по фактурі. І вони нібито забезпечують безпеку сьогоднішньої імпрези. Олексій, будь ласка, ви кажете, що поговорили з ними, які у вас враження від розмови? Спочатку виглядали хлопці вельми такі спортові, такі здорові. Бачимо, що харчуються добре, займаються, тренуються. Идут разом за всеми у колонне сзади. Несколькими словами перекинуться захотел по-доброму. И они одразу сказали мне: заткнись, и матом. Я кажу: а что вы ругаетесь? А кто ругаетесь одразу? И тут же мне молчи, а то тебе воняет. Это абсолютно неадекватные,
підход, абсолютно неадекватні відносини. І я так розумію, ну так, воно бачно, що ці люди нас ідуть, заховують масове мероприємство, їм за це, вірогідно, і день певна оплата організаторів по законодавству. Але ці люди відносяться вороже до тих, хто приймає уділ в цьому мероприємстві і навіть провокує ситуацію. Це лише недопущально, і міліція, коли вона командирує своїх перепланутих співпрацівників для ведення служби і охоплення мероприємства, вона повинна інструктувати їх належним чином, такого не було. А у випадку фіксації таких обставин вона повинна приймати відповідні організаційні міри і дисциплінарно наказувати дадених співпрацівників. То, в принципі, склалося враження у вас, що вони з більшою охотою виконували свої непосередні функції, коли акція була не санкціонована, на розгоні і так далі. Ну так, і для цього, мабуть, і арестували. Они для этого тренируются. Хотя мне подалось, что вот где 3-4 человека сзади, они прикрывают как бы тылы колоні, і в випадку ніяких провокацій, вони добре якби допомога, тут же фіксація порушення. А вельми неприємно було враження і сексуальний настрой цілком. Потому что побач идут все бабульки, молодые семьи с детьми, спевают, указывают. И тут такой жесткий отказ, такая неадекватность. Такое вражение, что все, что ось зараз відбувається, вспомины про продков, коли ми виказуємо пам'ять о продках, йдемо у Куропати, це для їх чужое. Ось таке враження. Перший раз маленький контакт невеличкий і відповідне винні. Тут, напевно, більше логічно, ніж алогічно. Не перший раз стикаємося з цими людьми, тому я хотів якби по своїй певної по оптимізму і наївності, вірогідно, побачити ніяку адекватну реакцію, доброзичливу реакцію, тому що час міняється, обставини міняються, велике політичне керівництво починає міняти фразеологію. Не назирається, що Добре, Олексій, дякую велике. Дякую. Это был Алексей Лапицкий, активіст демократичного руху Жодзина. Нашим читачам і слухачам, напевно, він пам'ятний тим, що Янко Лапицький, його син, учився один на весь город у білоруськомовній школі. Зараз він вже навчається у ВНУ в Польщі. Ми протягуємо нашу трансляцію. Зараз рушимо по вулиці Карбишева і підходимо до скрижування з Логойським трактом. Уже досить близько до Куропатов, ну, відносно близько того маршруту, який вже пройдений. І зараз спробуємо ще
взять некалькі каментараў адносна сённяшняй падзеі, сённяшняе мерапрыемства. Ідзе ў Ютубе таксама і пішуць пытанні гледачы нашы, таксама просяць задаць іх удзельнікам акцыі, удзельнікам шэсця. Напэўна, будзе пытанне да арганізатараў. Вось адзін з гледачоў запытвае, чаму няма пагоні наперадзе калёны. Напэўна, трэба гэта даведацца ад саміх арганізатараў. Ці можна вас літаральна на ад моніторинг, ад ось зараз запитують, закидують питання, чому немає погоні напереді колони. Значит, ведаете, чему? Зараз я вам хочу сказать. Тому что сегодня мы идем под историчным национальным стягом Христа, разумеете? И вот тут символизуя кровь Христа на белой пшенице. Это символ тих ахвяраў, якія забиты, невинные, лежать у Куропатах, у Лошицах, шматликих гомельских Куропатах, это самочервинских, могилевских и так далее, по всей нашей стране. Поэтому мы идем под этим святым стягом. До речи я хочу сказать, одинная нация в свете, якая має такий стяг. Ви поглядите сполучення кольору. Бел, червоний, стяг Ісуса Христа. І він з'являється нашим історичним національним стягом і буде знову державним. Ось у чим. Ми просто повинні бути представлені пріоритети. І я хочу ще сказати, що вы бачите украинские стяги. Это солидарность с нашими братами украинцами. И они так сами потерпели и терпят зараз от этой сатанинской российской влады. Голодоморы, 6 миллионов украинцев, 2 миллиона белорусов забиты российскими войсками. Мы браты сопровождаем и у горе, и у радости, и такая ситуация. Тому мы выказываем солидарность с Украиной. Не на перемоги российской королевы, а перемога України є перемога Білорусі. Перемога Білорусі є перемога України. Ми брати. Ну, наскільки я ведаю, для вас це особисто, так само трагедія, тому що ваші сім'ї так само репресовані. Так, у меня, видите, значит, у меня моей бабуле по батьку родный брат, забитый в 1934 году в Казахстане только за то, что он мел хутор, и он был працовитым человеком. Вот. Моя мама 5 годиков, и мой дядька Кость, якого потом Сталин поклал за Белостоком, кинувши лобовые атаки на дивизии СС немецкие. Ему было 7 годиков, 1930 год. Пришли вызволители от Добробыта и забрали и коника, и коровку, и свинку. Побурили гумны и хотели выслать, як выслали соседнюю семью 11 человек у ГУЛАГ. И они оттуда не вернулись. Ну, якраз у моей бабули Марии помер муж, и старшина сельсовета сказал, куда ж вы высылаете? Коли уедут, вот помер это самое муж и маленькие детки. И еще подписывают 5 и 7 годиков. Так что это моя семья прошла, это все на моих. И коли кожный белорус успомни свой род и загляне в этот род, то и он знойдзе, что кожную семью белорусскую, литвинскую закранула эта беда. 2 миллиона белорусов знищено НКВД и 3 миллиона еще немцев знищено. Я не в одной. Что не гестапо, что НКВД, все в одной. Добре, Федераліст, дякую. Вам, напевно, там треба керувати зараз процесом, так? Добре, дякую велике вам. Гэта быў Алесь Чакольскі, адзін з кіраўнікоў кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ і, ну, скажем так, адзін з мадэратараў сённяшняй імпрэзы. Ён кіруе калонай.
зараз пішов якраз виконувати свої обов'язки. Наближаємося до Логойського тракту і будемо неяк орієнтуватися, куди далі рухатися. Зараз переходить колона Логойський тракт. Допомагають співпрацівники ДАІ, спинили рух. І ось будемо сподіватися, що за один раз усі перейдуть в цю дорогу. Героям слава! Героям слава! Беларусь! Живет Беларусь! Живет Беларусь! Живет Беларусь! Живет Беларусь! Живет Беларусь! Ось перейти за один раз не удалося дорогу. Зараз колона розбита на 3 частки. От голова. Посередині на виспачці зосталися і шмат людей ще на тим боку Логойського тракту. На тим так. Скажіть, будь ласка, ну, раз ви в одиночестві засталися, як вам сьогоднішнє мероприємство? Наскільки подрихтували? Вражено, конечно, что люди приходят, и молодых шмат, поэтому все То бок ви стараєтесь по можливості кожного? Конечно, конечно. У меня дяды по батьковой линии были репрессованы, так что мой долг тут быть. А ви самі откуль? Я из Минска. І ваші вот... Вообще-то я училась в Питере, жила в голодном крае, по Волжье в России, утекла оттуда. Из Москвы нас в фарш возила, такой голодный край был точно. Ну вот мои батьки тут. Дочка сказала, что ты там робишь, езжай домой.
Я приехала. У меня закрытая специальность, поэтому я тут приласкалась. А свояки были репрессованы в Беларуси? Так. Витебску. И ведаете, где похованы? Не веду. А за что репрессовали? Дед не здав ніякий мішок, бицем би м'якини нейкой. В общем, ерунда всякая. Так эти ворог те что-нибудь, вы следуете. То бок за дробість таку фактично знищили? Так. Я веду чоловік один на зараз він творить. Румеров, прозвище його. Його взагалі по 11 чоловік у роду було, репресовані, задіти. А зв'язки, так вообще там 70 чоловік було. Так що, така справа. Ясно. Чому от 25 годов уже фактично отзначается вот таким формате дяды, а улады так и не повернулись отваром до людей? Не признают. У нас та же самая улада, что вы хочете. Буксутностно мало что изменилось. И, конечно, ничего не изменилось. И растопчут всю правду, все. Ничего нема хорошего. Зрозуміло. Може ви назовітеся, як вас зовут? А что это за... Вы что? Рада Свобода? Тишурова прозвище. А, зовут? Добро, дякую. Ну ось покуль колона припинилася, чекаємо, покуль подійдуть усі остатні, бо Лакойський тракт не просто оказалося перейти, і зараз ось уз'єдновуються удільники шести. Ну, ось акурат 2,5 години протягивается шествие. Тешит, что колькость удельников меньше не становится, то по дороге, ну, так скажем, не отваливаются люди, стараются вести до конца. Бачим, что есть семьи с малыми детьми, и ось они так само хорошо, что настроены дойти до Куропатова. Спробуем наперед. Может быть, это сарказм.
Ну, ось ми бачимо панораму фронту, скажімо так, Альони. Тут і стяги біло-червоно-білої національної, і українські є так само. Стяги консервативно-християнської партії БНФ. Ушануємо ахвяров Куропатов, це розтяжки, лозунги. Обороним Беларусь від російського імперіалізму. Ну, ось те, що є сапраўды надзённым, і те, що хвалює сучасне білоруське громадство. Ну, на жаль, тільки, напевно, можна докладити демократичну участку, бо на державному рівні ніяк не означається гэта поминальная дата, скажем так. Што і констатуюць, дарэчы, удзельнікі шэсці, што за чвэрць стагоддзя нічога істотна не змянілася. Дзяржава ніяк не паварочваецца да праблемы ўшанавання памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсій і працягвае ігнараваць, рабіць выгляд, што все ў парадку і все, што трэба, яна шануе, пра ўсё памятае. Зараз мы идем по улице Гамарника до скрыжавання з вулицы Мірошніченкі, і тады уже калёна паверне направо, непосредственно до урочышча Куропаты. До нас. Мы тут раз. Встречаем дом. Тут как раз рассказывай. У калёне чуюцца патрыятычныя спевы. Ну вось як чуем раз по раз. Выкрикиваются лозунги «Жыве Беларусь!» Зноў жа у знак солідарнасці з Украінай. Слава Украіне, героям слава! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Пару хвилин заміну акумулятора. Загадзя мусім папярэдзіць, што праз некалькі хвілінаў будзе зноў тэхнічная паўза. Трэба памяняць элементы сілкавання, каб працягнуць праз некаторы час нашу трансляцыю. Ну а пакуль без эксцэсаў. Наперадзе ідуць хлопцы, якія фармальна павінны ахоўваць эту калёну. Ну, фактычна па ўсім перыметры яны ідуць. Ззаду, сперадзе, па баках.
От зараз ми ще удокладнімо кількість удільників приблизно ось, від організаторів. На ваш погляд, сколько? Я лечу, что здесь, скажем так, с 1000 человек есть. Это так реальная лічба, потому что, бачите, коли поставить под человека 4 ушера, то он был бы там, але люди не компонуются и по 10 человек увидел ушера. Просто арифметика, ну, в детстве, скажем так, я лечу, что 1000. Ну, за ліком, що по дорозі хтось... Долучаются поступово и постоянно люди долучаются, особливо люди больше сталого возрасту, потому что уже тяжко. Вы бачите, что идея в основном это самый средний возраст и молодь. А ну, уже люди сталого возраста просто подъезжают и долучаются, звичайно, на там передопошник, опошник, так кроку, это самое. Вот такая ситуация. Поэтому я подвешу и изменился формат, скажем так. Мы бачите, худше идем, потому что идет та сама молодь, середній возраст. Добре, дякую велике. Зараз ми перервемося на кілька хвилин. Потребує технічна оказія, що називається. Дякую. Позвоните зараз Юле, спитайте, чи все нормально, чи пішов сигнал, бо ми міняли. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Это там с российскими номерами машина, да, снимали. Так тут мы трошечку их повеселили. Треба було зняти їх. Тут, ну, я так підказую журналістам. Реакцію цікава була, що навіть міліція засміялась. Протягиваем нашу трансляцию. Колонна наближается уже на дорогу, яка буде виводити непосередньо на урочище. Сапраўды, яна чым бліжэй доходим до Куропатаў, тым колонна, калі не большая, то прынамсі не меншая. Таму што сапраўды люди далучаюцца по дарозе і не дуже доходить. Тыя, хто распачыналі шлях, ідуць далей. І от мне зараз цікаво було поговорити з молодими людьми, які несуть крижі. Це такий вже добрий кавалок дороги, шляху. І як вони почуваються з гэтым грузом вельмі адказным, пачесным, ну і які всім при гэтым мае вагу реально. Хто гэтыя маладыя людзі? Чаму яны гэта робяць? Зараз дачакаемся некоторых из них. Бачым юнакі. Прынамсі двоих з них я бачу, што яны нясуць крыж увесь шлях. Маладыя люди, дзень добры, дазвольце з вами пазнаёміцца. Бачу, што вы несеце крыж пэўна ад пачатку, ад парка Чылюскінца, так,
Скажите, кто вы? Звезды Плеса, Смоленский район, Минская область. Як ви сьогодні тут опинулися? Поглядели объяву на сайте свобода.орг. Рада Свобода. Ви, до речі, зараз даєте інтерв'ю Рада Свобода. Что сказать? Что для вас эта акция? Что вы приедете, чему удельничать? Дяды, это исконный белорусский праздник. Как бы, что я хочу. Я даже не знаю, что я участвую. Для меня это важно. А как для остальных, для меня это важно. Как я иду. У меня дед воевал. И прадед тоже. Шануєте їх пам'ять зараз? Пам'ять. Дякую. Скажіть, молодий чоловік, ви так само, я так розумію, від початку йдете з крижом, так? Да. Ви сам удельничаете в некой політичній партії, ці ви сам по собі удельничаєте в цій акції. Яким чином ви тут? Ну, я сам по себе. Я перепрошую, назовіть класно. Вася. Яким чином ви удельничаєте? Прийшли по своїй ініціативі, ці ніяких сябра, ніякої політичної партії, ці руху? Сябр позвал. Впереди. С сябром приехали? Откуль? Лисы, получается. Вы чему? Скажите. Что? Для вас это удел нечто означает? Ну, конечно, означает. Давай сегодня не можешь говорить. Кришні не тяжко? Дякую велике. Хотілося б так само ще скільки слово поговорити з жінками. Наші глядачі виказували, до речі, таке ожидання, яке більше було розмови з жінками. Я хочу відзначити, що в цій колонії сьогодні доволі шмат іде мужчин різного віку, і сталих, і середнього, і молоді. Ну, тешить, потому что это, ну, наша все ж таки опора. Як бы ни было, мужчина это оборонца, это моц, сила, на якую мы опираемся. Может быть, все наше громадство, все такі оборонці, мужчини завсёды були оборонцями. І покольку тут сьогодні шмат, вот это некая їхня позиція, что ли. І гэта вельми приємно, гэта радує. Женщины наши активные, они завсёды удельничали, а вот мужчин стало больше, это так само вельми приємно. Одна з женщин, вот зараз побудь со мной, господарня Людмила Грознова. Хотілося б кілька слов сказати, Людмила, ваші оцінки, ну, увогуле, в этой сьогоднішній акції, і я знаю, що вам є з чим порівняти. Вот, на яку користь це порівняння, ваша оцінка вот этого порівняння? Ці на ті часи, коли виходили тисячі людей. Ці, може, більше коштовно, коли не шмат, але у тяжкий час. Той час, коли у здиму того патріотичного вже, ну, меншого було на 80-х, 90-х годах, правильно? Золото тем ценно, что оно редко. И сегодняшняя акция тем ценна, что вышли люди по зову сердца, и они как солид нации. Поэтому вот что-то принизить и как-то обесценить их действия, у меня не поднимается рука. Это супер, что вот мы так идем, все это видят из окон, и Беларусь жива, и память о Беларуси жива. Я хочу только еще сказать, назвать имя своего деда. Казимир Жулинский, которого в 1937 году весной забрали из семьи, имея 12 детей. Через полгода расстреляли, только потому что он был поляк, и он был грамотный. Ребята, где флаги белорусские ваши? Я не вижу это БНР флаг какой-то покойный. Отбывается некий инцидент. Хотелось бы разобраться, что им отбывается. Не могу
зрозуміти, чи чоловік протестує серед чогось. Чи може ніхто потлумачить, що здарилося? Що ви Спросите, нічого мені. Зрозуміло, дякую. Зараз поспробуємо розібратися все ж таки, що за інцидент здарився. Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви співпрацівники міліції, так що тут здарилося? Ви випадково, ви дільники? Ага, ну тоді, може, розкажете про своє діло в этой акції? Нормальные люди. Нічого не говорить. Я нормальный человек, мне еще Я зрозуміла. Я нормальный человек, мне еще Бачимо, що зараз мінаки виказують своє незадоволення. Скільки людей, стільки міркувань. Ну от, бачите, у нас господар Чахольський, хотілося б, щоб він мені прокоментував ці інциденти. Ну, спробувала я тут висвітлити. Працівники міліції цивільним, як ви зауважили, не призналися, що вони з'являються міліціянтами. Кажуть, що вони нічого не можуть зрозуміти, що відбулося. З того, що я назирала, мінак, який стояв поруч, почав кричати, чому тут немає білоруських стягів. Які він білоруський хотів стяг побачити, напевно, державний. Удільники акції обурилися, почали вигукати йому якесь своє міркування, показали їм стяг. Ну, у виніку цього чоловіка затримали співпрацівники міліції, можливо, вони його затримають. Вони його перевели на інший бок дороги. Ну і от під цю якраз ситуацію людей на припинку так само почали виказувати своє незадоволення тим, що проходить ця акція. Каб не здарилося ніякого іншого інциденту, от організатори розвели цю ситуацію, і зараз колона протягує шлях. Чому так відбувається? Ну, тяжко сказати. Бачимо, що подобне свідчить про те, що не всі з'являються прихильниками ніяких національних ідей, національних традицій. Шмат робить свою справу позиції держави, яка ніяким чином не підтримує національні ніякі памкнення людей. Ну, як уже сьогодні казав мій колега Ігор Петровний, десятками років вже люди ходять у Куропати, десятками років чекають, що там буде усталюваний годний меморіал у пам'ять ахвяру політрепресій. Але за всі ці роки не то, що меморіалу, але усе більше і більше йде наступ на Куропати. Зараз будується Бульбаш-Холл, так званий, який вже одняв частку охоронної зони. Планується інше будівництво. Куропати боронять тільки громадськість. Многие люди, наслухавшися державної пропаганди про телевізії, радіо, займають ту ж позицію, особливо не думаючися насамреч, що є коштовність національна, що є національна спадщина, яку треба оборонити. І таким чином відбуваються ось такі непорозуміння. Ну, на щастя, їх не шмат. Все ж таки більше людей виказує солідарність. Ми бачимо, що йдуть і машини, які сигналять і виказують своїми сигналами підтримку. Але, бачите, існують і такі інциденти. Міркування людей поділилися. На жаль, це відома справа, що в нашій ситуації, в нашій Білорусі, є поділ посеяны, так сказать, пропагандистской улогой політики держави, яка умацовує у людей не прийняття і ніяких національних коштовностей і традицій.
На жаль, вот в вынике этого инцидента не удалось мне договорить з подарною Людмилою Грозновою, яка повідомила, що її особисто свояки потерпіли. Зараз хвилиночку ми з вами поговоримо. Потерпіли її особисто свояки у репресіях 30-х годів. І в цій колонії є люди, які йдуть менавіта, каб ушанувати пам'ять своїх продків. Я перепрошаю, назовите, коли ласка, чому ви удельничаете, що ви можете сказати? Ну, как свое делают я. А вы кто? Я журналистка, вы даете зараз интервью «Радио Свобода». Да. Радио Свобода. А кто? Галина Бакунчик. Назовите вы, ласка. Я Мария Бабко. Вы из Менска? Я из Менска. Чему вы удельничаете теперь? Как у народа была память, и сердце так было, как мы ведали, что мы, белорусы, поведали свою историю, какая она трагичная. Вот. И про эту память у нас повинно быть и будущее. Як это можно зробить? Вот, что вы можете сказать про то, что вот только что было, когда люди на припинку обуралися тем, что вот зараз іде такого? Я думаю, что они не ведают истории нашей. И у них нема ни памяти, ни сердца. Просто, не скажут нам только. Иначе не скажут. Я не чула, что они казали, но не бачила, что они говорили. Таких людей, на жаль, у нас шмат. Але правда за нами. Дякую велике. Дякую. Я слухаю «Свобода». Не «Свобода». Сербська чувак. Ветераніться і... Глядите через интернет. Вот такая можливість. Скажите своим свекам, что можно поглядеть нашу трансляцию в прямом эфире в интернете. Дякую велике. Ну, ризикнемо ми ще раз сьогодні спитати мінаков, які ще зустрічаються по дорозі, бо хутко ми вже вийдемо за межі міста і пойдемо вже у Куропатський ліс. А поки ми ще бачимо шмат людей, які тут у нас є по дорозі, ми їх бачимо. І поцікаємося їхнім міркуванням все ж таки. Що вони про це думають, як ставляться. Бачимо молодого чоловіка з погоні. Запитаємося у його кілька слов. Так, він зайнятий, значить будемо зараз шукати іншого соразмовця. Господарня Людмила Грознова, зараз ми її знову бачимо. Хотілося б з нею договоритися. Господарня Людмила, перепрошую за інцидент не наш, але мусили звернути на його увагу. Так давайте ми з вами все ж таки дорозмовляємо про ваших репрессованных свеков, правильно я это понимаю? Да, вот это память нашей большой-большой семьи. Наш дедушка на Украине, в Житомирской области, деревне Топоры. В 1937 году его забрали. Он был грамотным очень человеком, руководил отделением в колхозе и в совхозе. Поляк, католик. Через полгода его не стало, но об этом узнали лет, наверное, только через 20, когда пришла уже бумажка, что он был репрессирован, погиб где-то в каких-то шахтах, и он был без вины, пострадал. Ну, для нас это, конечно, всегда была большая такая трагедия, мы все это знаем. И мы понимаем, что это не единичный случай в тех местах. Это делалось в массовых масштабах. Убирали поляков или ополяченных украинцев, одукованных людей. И таким образом вырезалась элита. А оставалась такая масса более пассивная, которой легче было управлять. Поэтому вот эти сталинские террористические методы, они, конечно, исковеркали жизнь многим миллионам людям. И вот сегодня нужно об этом помнить.
Як вам подається, чи не є навіть ті інциденти сьогоднішні протягом тих репресій, про які ви тільки що казали? Ага, сегодня, оказывается, нашли другие варианты манипулирования сознанием и управления обществом, более тонкие инструменты, и уже не требуется массовых снижений и таких тотальных, жестких, губительных мер, как вот в те времена. Сегодня достаточно кнопки телевизионной, с помощью которой в течение нескольких лет скручиваются мозги, и человек превращается в абсолютно зомбированное существо, не способное ни к анализу, ни к пониманию реальности, и воспринимает только то, что говорится с телевизора. И вот эта ложь, вот это вранье, оно разливается по всему обществу, и общество становится таким же деградированным, манипулируемым и управляемым. Поэтому немножко страшновато становится, конечно, что возможны разные серьезные варианты, не только вот как сегодняшних событий украинских, но это может и вот как-то, есть определенные параллели, и мы понимаем, что сегодня тоже день или годы випробування для нашого громадського. Пані Людмила, вот зараз нас глядять наші глядачі «Свободи». Ваше міркування, ці, от, не знаю, пропанова, ці ваш некий тезис видатним людям усім. Що нам робити разом, щоб не опинитися в такій ситуації, про яку ви зараз говорили? Ну, во-первых, выключить телевизор. Им в первую очередь российские каналы, во-вторых, вернуться в реальность, в реальную жизнь и стать людьми. Конечно, как бы это очень огульно, но, по крайней мере, заговорить с соседкой, поговорить с детьми, найти общий язык с мужем, с тещей, с свекром, с коллегами, сесть за один общий стол и обсудить разные ситуации жизненные. Просто пойти в какие-то кружки, заняться какой-то работой для общества, хотя бы травку покосить возле дома. Вот эти вот элементы такого не атомизированного, а солидарного человеческого бытия, они возвратят на жизнь. Дякую велике. Дякую. Ну, тим часом наша колона вже починає переходити дорогу, яка навпрост йде до Куропатського лісу. Колона наша доволі велика сталася. От зараз, коли поглядіти, то значно більше, ніж так, як вона розпочиналася. Незважаючи на таке досить студенне надвор'я, незважаючи на які інциденти, бачите, все одно люди мужно рухаються. І гэта позиція варта поваги, шанування. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава змагарам! Слава! Вільня Білорусь! Живе! Вільня Білорусь! Живе! Вільня Білорусь! Живе! Живе! Білорусь! Живе! Білорусь! Живе! Білорусь! Живе! Білорусь! Живе! Білорусь! Стоим, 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 стоим. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Знову стоїмо на переході, вже на опошнім, можна сказати, дорожнім переході до Куропатова. І знову ж спинили колону для того, щоб йшов транспорт, і знову, щоб люди не потрапили під коло і не було попроку у порушенні громадського порядку. Люди спинилися, справді вельми культурно, дисципліновано чекають, як перейти дорогу, перекрочити.
Люди несут, бачимо, в руках не тільки стяги, транспаранти, а другу таку картину. Квітки, їх, звичайно, це прийнято на могилку, коли вшановувати пам'ять. По миру несуть квітки. Поруч саме стоїть мужчина. Я хотіла би кілька слов його запитатися. День добрий, для свободи скажіть кілька слов. Привітання. Ви откуль, ви чому, ви до кого з квітками? До продків, до всіх, хто змагався за волю і суверенітет нашої батьківщини. Это ваша данина такая как бы громадянская, так? Ці у вас І особиста і громадянська, тому що всі якимось чином у нас на батьківщині потерпіли. Коли непосредственно, може бути, близькі, там, родні, знайомі, все у нас, бо це ж мільйони були ахвярів. Як вам подається, чому от колона наша, конечно, не малая, но тем не меньше. Нават бачимо в таких ситуаціях, коли виказують незадоволення тих, хто знаходиться на вулиці. Чому так відбувається? Що за це можна робити? Чи це справді нека трагедія, чи це не так усе драматично, як нам подається? Вельми добре, що є люди, які роблять це духовний і фізичний чин. Було б значно горе, коли б нічого не було. Але нас буде з кожним годом все більше. Так що все вже добре. Батьківщина буде суверенна. Дякую, Лікар, дякую. Всього доброго. Ну, переходимо і знову до... Бачите, я помилилася, ще один є переход про світлофор. І знову колона спинена у двох місцях. В одному місці вже люди перейшли і рухаються, у другому місці чекають переходу. Вельми пригожо глядяться біл-червоно-білі стяги. Завсюди пригожо глядяться, особливо коли у великій колоні людей. Доганяємо ми одну з часток колону, яка вже розділена на 3 частки. От у зв'язку з цими всіми переходами. Звісно, були часи, коли йшли шляхом безпропинним. Ну, але сьогодні вже шмат про це казали, що не так усе просто у нас зараз у нашій країні. Хоч присутність вот этой кількості людей традиційно, без перепинку, шмат годов, у шесті на Куропати, воно дає підстави для доброго настрою, для оптимізму при всім при тим. Хотілося б так само підійти до молоді, якої доволі шмат сьогодні тут, поговорити так само про їхній уділ у акції. День добрый, молодые люди, радует свобода, повернитесь, коли ласка. Скажите кольки слова про ваше дело. Вы откуль? Вы меньшуки? Вы приехали от некуль? Я з Минска. Вы сябры? Так, сябры. Вы одно слово приехали на дяду? Так, одно слово. Чему? Что для вас дядя? Сходите в Куропаты, день памяти предков загинулых. Ушановать память. Так. Для вас что в этот день? Ну, це день, коли Білорусі вшановують своїх предків, тих минулих поколінь, тих, які змагалися за Білорусі. Скажіть, будь ласка, ці ваші батьки, свояки, ведають, що ви прийшли сюди на цю акцію? Мої батьки ведають, і ведають, для чого я прийшов. Вони поділяють мої погляди і лічать, що в Білорусі повинні бути вшановані ахвяри комуністичних репресій. Нація не повинна забуватися на той геноцид, який відбувався у 30-х роках.
Дякую велике. А зараз до вас, скажіть, у Городні, чи є таке місце вшанування пам'яті? Є шмат розкиданих могил. Ось туди приходять громадські активісти, але не так масово, на жаль, останні роки. Ось. Розумію, так само, так? Ну, так само, але все ж таки, це традиційне місце з 88-го року, наскільки я пам'ятаю. Я чому перепитую, мені так само цікаво міркування ваше осереддя, в яким ви знаходитеся, ваших батьків, мовчима, свояків, сябров. От про ваш уділ і вогулі про цю акцію, що вони кажуть? Ніхто удільничає, а ніхто не удільничає. Чому? Ну, більшість підтримує. Мої свояки, мої батьки, хто приїжджає, хто вдома їздить по могилках, ось, ушановує просто. Збільшого підтримують. Як вам подається, ці є сподівання на молодь, ці ваше покоління, ваші знову ж себе знайомі, ці підтримають цю традицію на будущому? Звісно, складне питання. Може у інших. Рушимо далі. Доходимо незабаві до підземного переходу, який вже виведе нас непосередньо на Дзядин. З дітьми. Натурально, что не выпадково запросили сюда своих детей. Зрештою, зараз запитаємося, що про уділ своєї сім'ї кажуть саме люди. Добрий день. Я прошу пробачення. Радіо Свобода. Зараз ми в прямому ефірі. Я так бачу, ви з дітьми. Я чому к вам підійшла? Це ваші діти, так? Так. Всі сім'єю? Так. Чому? Ну, треба. Треба. Діди – це такий праздник, таке свято, яке треба відзначати. Ну, а з дітьми чому? Это что, передача традицій, ці ведов, що таке діди? Ну, це свято огульне для всіх, не тільки для стариків, так само для молоді. Дякую велике. Скільки годов, кажи? Скільки тобі год? 6,5. Куди ти зараз йдеш? Ти ведеш, ти казав тата. На праздник деды. А что такое деды? Это когда вспоминают разных своих дедов, которые умерли. Молодчинка, дякую. А ты скажи, не стомился? Нет. Не стомился? Да. А ты про деды ведаешь что-нибудь? То, что в этом, когда этот праздник идет, надо вспоминать своих дедов. Дякую велике, дякую. Ну, треба сподіватися, що традиція діда у вашій сім'ї безперепинна буде, так? Сподіваюся. Дякую велике. Ну, в колонії більше нема викличів, нема лозунгу. Підходимо вже до Куропатського лісу. Фактично ми вже у Ілі. Зараз тут з цього боку дороги, яка ближче до міста, вже усталювані крижі, меморіальні такі камені. А коли пройдемо про підземний переход, то вже опинимося непосередньо біля крижа попутникам Білорусі. Стало тише, і це місце вимагає тишини, бо жалобне місце, це фактично могилки. Где так шмат могилов, что нельзя було, напевно, їх кожен позначити. Машини, які йдуть зараз по шаші, сигналять, літають віддільні происшествия. Ну, это бодай один, что ще вот гучно так звучить. Перепинітеся, таке враження, що підвисло трошки. Правда? Да, зараз пройдемо цей тоннель. Так, зараз ми спробуємо, добре. Зараз поглянемо.
Ніяке треба закінчення. Зараз мы уже стоим, можно сказать, на месте, коля крыжа, колонна доходит уже до крыжа покойникам Беларуси, вышахтывались, дочекались, покуль большинство людей выйдет с подземного переходу и уже подходит до места. Тут шмат, вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі, просто неверагодна. Хоць яны ўсе цывільным, але лёгка пазнаваныя, з наушнікамі ў ушах, хаця не прызнаюцца, робяць выгляд, што яны і так мінакі, удзельнікі. Ну і шмат журналістаў, якія таксама чакаюць, здымаюць гэтую калону, фільмуюць усё. Так, ну вот нібито. Може зараз ще початок випливу. 19 хвилин у мене. А ні, ну і так буде нормально. Ну ось ми нарешті дійшли до фінальної кропки нашого маршруту. Зараз рихтується тут мітинг. Так, по колу оставляем концовку. Організатори розставляють людей, щоб усім було чутно і бачно, що буде відбуватися. Ось зараз просто деякий час почнеться мітинг. Дякуючи по всім. Ну, ось ще не вся колона підтягнулася, правда. Что аккумулятор сідає, то там не там какие-то самые, На жаль, традиційно у Куропатах дренна з сувязю. Це вже технічна проблема, яка не залежить від нас. Тому в будь-який момент трансляція може спинитися. До того ж, є і технічна проблема у нас. Акумулятори, що називається, не вічні, і ось їх ресурс так само вичерпується. Ну, коли коротко підсумовуючи, то 6 тягнулося криху більше за 3 години, а може 3,5 години. Сюди йшли люди. По оценках организаторов, удельников было 1000, больше-меньше, потому что некоторые долучались по ходу, некоторые отходили, потому что сталые люди физично не могут пройти такую долгую дистанцию. Ну, что сказать еще можно? Была отчувалась напруженность, потому что, когда мы шли по маршруте, была разная реакция с боку мінаков, тих, хто, кажуть, просто зіваки, які... Як ви будете керувати? Шмат хто люди, звичайних людей таке питання задав. А як ви будете керувати, коли ви поміж собою не можете домовитися просто хто із вас пойде? Причем, что вы сами кажете, что выборов нема, выборов, ну, это все ведают. А все с такими эмоциями, с такими идут, будто бы выборы и есть. И они вот вирішають, боротьбу ведуть поміж собою. Добре, Ілля, дякую велике, будемо доганяти процес.
В принципі, що демократичних активістів, таких ось на узровні керівників, не шмат. Магчыма тому, що, ось, як сказав Ілля Добротвор, що є певне непорозуміння у самим демократичному осередку, що лідери опозиції не завжди можуть домовитися про які принципові моменти. І ось фактично ми бачили тільки одного з керівників білоруської християнської демократії Віталія Ромашевського, ну, Павел Северинець тут так само, ну, само собою, керівництво КХП БНФ, а ось що до остатніх, то особливо ми і не бачимо. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Можно добиваться, Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Героям слава! Героям слава!
Да, я перегрузил. Да, есть. Я прийшов тому що з цього шестя неколи починався визвольний рух в Білорусі. І Ну, ось бачимо яшчэ адзін харчовы кірмаш. Гэтымі днямі у выходныя практычна у кожным раёне Менска ідзе распродаж сельскагаспадарчай прадукцыі. Відаць па сабекошце, па зніжаных цэнах. Ну, але небагата нешта пакупнікоў. это же можно радость. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!
Ми знову у ефірі. Вибачаємося за технічні тяжкості, складаності. Процес новий і для нас так само. І часто не від нашої волі залежить те, що раз по раз переривається трансляція. Зараз спробуємо знайти ще когось з відомих людей. Ось бачимо, йде Артур Фінкевич, були полізневолені. Спробуємо запитати у його некалькі питання. Артур, добрий день, Радіо Свобода. Літерально пару питань. Як ви можете оцінити сьогоднішню акцію? Ось уже хутко прийдемо до Куропатов по массовости, по активности людей. Коли говорить про массовость, то в этом году дзиды, напевно, менш колькісні, ніж в минулому году. Але наша задача, не глядячи ні на що, виходить як мінімум 3 рази на год і показувати громадству то, що ми є, і некий вирішальний момент це саме громадство вийде. Будем сподіватися, що гэтым вирішальним моментом буде будущая президентська кампанія і конкретна дата президентських виборів 2015 року. Ну коли можете поглядіти так на зрез присутніх, то фактично люди сталого узросту, так індивідуальним порядку і мінімум представників політичних партій руху. Чому ось таких? Я могу зауважить просто по себе и по тем, что я бачу среди моих знакомых, сябров, поплечников, что навіть ті люди, которые с года в год ходят, то с каждым годом их становится все меньше. И это сапраўды так. У кожного там некие свои справы, некая праца, там ці ще щось. Кожен спробує придумати нечто, каб не прийти. Ось. Така от ситуація на фоні всеагульної апатії. Ось. Тому тут, я лічу, що нічого дивного в этом нема. І наша задача просто протягувати робити те, що ми робимо. Може бути, треба робити це легше. Може тоді і виник буде. Ми спробуємо поговорити з мінаками, з людьми, які просто назираються, кажуть, зіваки. Не завсёды вдалые, люди просто ці розворочуються, ці полохаються. Це всеагульна продажа, вся апатія. Вельми наполохала українська ситуація в Україні. Люди бояться війни. Для людей стало вельми шмат таких ярликів. Наприклад, слово «бандеровець» або коли ти кажеш, що ти виступаєш за євроінтеграцію в Білорусі. Это вельми полохає людей, тому що вони глядять російські канали, вони російський інформаційний простор, і вони, я скажу, що на 2/3 поділяють те міркування, яке є на російських телеканалах. На великий жаль, це так. І з гэтым ми не можемо нічого зробити, бо наші інформаційні можливості незалежних СМІ, опозиційних організацій, партій вельми слабі на цьому фоні. Добре, Артур, дякую велике вам.
Так ненавидят. До нас долучається Олексій Лапіцький, активіст Жодина. Ось Олексій зараз розкаже про своє враження контактування з, скажімо так, качками, хлопцями, які нас супроводжають, колони супроводжають. Це люди в цивільному, їх легка відрізність по фактури. І вони нібито забезпечують безпеку сьогоднішньої імпрези. Олексій, будь ласка, ви кажете, що поговорили з ними, які у вас ураження від розмови? Спочатку виглядали хлопці вельми такі спортові, такі здорові. Бачно, що харчуються добре, займаються, тренуються. Идут разом з усіми у колоні сзади. Несколькими словами перекинуться захотел по-доброму. И они одразу сказали мне: заткнись, и матом. Я кажу: а что вы ругаетесь? А кто ругаетесь одразу? И тут же мне молчи, а то тебе воняет. Это абсолютно неадекватный подход, абсолютно неадекватные відносини. І я так розумію, воно бачно, що ці люди нас йдуть, заховують масове мероприємство, їм за це вірогодно і день певна оплата організаторів по законодавству. Але ці люди відносяться ворожо до тих, хто приймає удел в цьому мероприємстві і навіть провокує ситуацію. Це лише недопущально, і міліція, коли вона командирує своїх перепланутих співпрацівників для ведення служби і охоплення мероприємства, вона повинна інструктувати їх належним чином, такого не було. А у випадку фіксації таких обставин повинна приймати відповідні організаційні міри і дисциплінарно наказувати дадених співпрацівників. В принципі, склалося враження у вас, що вони з більшою охотою, які виконували свої непосередні функції, коли акція була не санкціонована, на розгоні і так далі. Ну так, їх для цього, мабуть, і арестували. Они для этого тренируются. Хотя мне подалось, что где 3-4 человека сзади, они прикрывают тылы колоні, і в випадку ніяких провокацій вони добре допомога, тут же фіксація порушення. А вельми неприємно було враження і сексуальний настрой цілком. Потому что в Тобачи идут все бабульки, молодые семьи с детьми, спевают, указывают. И тут такой жесткий отказ, такая неадекватность. Такое враження, что все, что ось зараз відбувається, вспомины про продков, коли ми виказуємо пам'ять о продках, йдемо у Куропати, це для їх чужое. Ось таке враження. Перший раз маленький контакт невеличкий і відповідне винні. Тут, напевно, більше логічно, ніж алогічно. Не перший раз стикаємося з цими людьми, тому я хотів по своїй певної по оптимізму і наївності, вірогодно, побачити деяку адекватну реакцію, доброзичливу реакцію, тому що час міняється, обставини міняються, велике політичне керівництво починає міняти фразеологію.
пожирает. Добре, Олексій, дякую великий. Дякую. Это был Алексей Лапицкий, активіст демократичного руху Жодзина. Нашим читачам і слухачам, напевно, він пам'ятний тим, що Янко Лапицький, його син, учився один на весь город у білоруськомовній школі. Зараз він вже навчається у ВНУ в Польщі. Ми протягуємо нашу трансляцію. Зараз рушимо по вулиці Карбишева і підходимо до скрижування з Логойським трактом. Уже досить близько до Куропатов, ну, відносно близько того маршруту, який вже пройдений. І зараз спробуємо ще взяти кілька коментарів відносно сьогоднішньої події, сьогоднішнього мероприємства. Це в Ютубі так само, і пишуть питання глядачі наші, так само просять задати їх удільникам акції, удільникам шествия. Напевно, буде питання до організаторів. Ось один з глядачів запитує, чому нема погоні напереді колони. Напевно, треба це довідатися від самих організаторів. Ты можешь у вас литерально на от мониторинг, от ось зараз запитують, закидывают питання, чому немає погоні наперед колони. Значит, ведаеце чаму? Зараз я вам хочу сказать. Тому что сегодня мы идем под историчным национальным стягом Христа, разумеете? И вот тут символизуя кровь Христа на белой плащанице. Это символ тих ахвяров, які забиті, невинні, лежать у Куропатах, у Лошицах, шматликих гомельских Куропатах, это само Червинских, Могилевских и так далее, по всей нашей стране. Поэтому мы идем под этим святым стягом. До речи, я хочу сказать, одинная нация в свете, якая має такий стяг. Ви поглядите, сполучення поля. Бел, червоний, стяг Ісуса Христа. І він з'являється нашим історичним національним стягом і буде знову державним. Ось у чим. Просто повинні бути представлені пріоритети. І я хочу ще сказати, що ви бачите українські стяги, це солідарність з нашими братами-українцями. І вони так само потерпіли і терпять зараз від цієї сатанинської російської влади. Голодомор, 6 мільйонів українців, 2 мільйони білорусів забито російськими владами. Ми брати справді і у горі, і у радості, і така ситуація. Тому ми виказуємо солідарність з Україною, не на перемогу російський імперіалізм, а перемога України є перемога Білорусі. Перемога Білорусі є перемога України. Ми брати. Ну, наскільки я ведаю, для вас це особисто, так само трагедія, тому що ваші сім'ї так само репресовані. Так, у меня, видите, значит, у меня моей бабули по батьку родный брат, забитый в 1934 году в Казахстане только за то, что он мел коровку, мел хутор, он был працовитым человеком.
Ось, моя мама 5 годиків, і мой дядька Костя, якого потім Сталін поклав за Білостоком, кинувши в лобові атаки на дивізії СС німецькі. Ему было 7 годиков, 1930 год. Пришли вызволители от Добробыта и забрали и коника, и коровку, и свинку. Побурили гумны и хотели выслать, як выслали соседнюю семью 11 человек у ГУЛАГ. И они оттуда не вернулись. Ну, якраз у моей бабули Марии помер муж, и старшина сельсовета сказал, куда ж вы высылаете? Коли уедут, вот помер это самое муж и маленькие детки. И еще раз подписываю, 5 и 7 годиков. Так что это моя семья прошла, это все на моих. И коли кожный белорус успомни свой род и загляне в этот род, то он знойдзе, что кожную семью белорусскую, литвинскую закранула эта беда. 2 миллиона белорусов знищено НКВД и 3 миллиона еще немцев знищено. Я не в одной. Что гестапо, что НКВД, все в одной это самое. Добре, Федораліс, дякую. Вам, напевно, там треба керувати зараз процесом, да? Добре, дякую велике вам. Это был Олесь Шахольский, один из керівників консервативно-християнської партії БНФ и, ну, скажем так, один из модераторов сьогоднішньої імпрези, і він керує колоною. Зараз пішов якраз виконувати свої обов'язки. Наближаемся до Логойского тракту и будем не ориентоваться, куда далее рухаться. Зараз переходить колона Логойський тракт. Допомагають співпрацівники ДАІ, спинили рух. І ось будемо сподіватися, що за один раз усі перейдуть в цю дорогу. Живе Беларусь! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Ворогам! Ворогам! Летучие кони, древной струи далеко грязь, Бородоней литовской погони, не разбить, не спынить, не скрывать. Зараз ми підходимо до вулиці Макайонка, скрижування з проспектом Незалежності. Тут буде перший переход дорожнього полотна, скажем так. І незабаром ми поспробуємо поцікавитися міркуванням мінаков, як вони ставляться до акції, чому не удільничають. І я передаю мікрофон моїй колезі Галині Абакунчик. Вона поспробує поцікавитися у мінаков міркуванням, чому вони не удільничають у цій акції і як ставляться до її проведення. Будь ласка, Галина. День добрий, шановні глядачі. Ми притягуємо нашу трансляцію. Зараз короткий припинок на пішохідному переході. Це вже стало так само звиклою традицією. Вельми пильно допильновувати порядку громадського, щоб ні організатори, ні удільники акції не потерпіли, не були покарані за адміністративні правопорушення. І
ось колона зараз переходить. І традиційно от це шестя притягує увагу Мінакол, ну якби тяжко, воно не притягнуло, якби не притягнуло, то це тяжко зробити. Люди одмислово скандують, лозунги, несуть транспаранти і стяги. Але ці ведають люди, мінаки, звичайно, що відбувається, чому присвячене це шестя. І ми зараз поцікавимося у людей, що вони про це ведають, що думають, як ставляться, ці хотіли прийняти уділ і чому. От бачимо сім'ю, спробуємо подойти до цієї сім'ї і поцікавитися у них, що вони ведають про це. День добрий, молодий чоловік. Хотели запитаться у вас, мы журналисты освещаем эту акцию, ці ведаете, что спасибо. Добре, дякую, пробачте. Ну, ось бачите, не всі жадають нечто казати, максимум тому, що це фільмується, у нас вельми шмат фільмується, і часто не тільки журналістами, тому люди ніяк доволі осторожно ставляться к любым фільмуванням. Это так само можно понимать, что не все люди охотно и активно выказываются на микрофон и на видеокамеру. Ну, але напереди нас ще немалий шлях, доволі добрий кавал, именно по городу, по городских вулицях. Тому, конечно, мы зараз ще поспробуємо порозмовляти з людьми. Треба сказати, що буває тяжко навіть відрізнити, де звичайні мінаки, а де люди, які пільнують евакуацію. Їх тут традиційно вельми шмат, вони одягнуті, як правило, не у міліцейську форму. То інший раз навіть тяжко і висвітлити, хто вони насамперед. Вони звичайні люди, які хочуть поцікавитися, це люди просто пільнують удільником. Ну, але то, что те, кто бачит необъятного, это видовочно. Вот люди открывали крамки, выходили на приступки. Те, хто працює, те, хто бачить. Так само на припинках громадського транспорту. Ну, колона тим часом протягує потиху рухатися походників для того, как и пройти спокойно, и никому не знімати. В будинку Білорусфільма, де я працював у 2001-2002 році, в 2001 мене звольнили за прогули. І тут у колонії я бачу православного святара, докладніше не буду стверджати, що православний святар. Зараз ми спробуємо розмовляти. День добрий. Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, про вашу діло акції. Ви святар православної церкви. Викентий, так, а в миру Ковальков Виктор Сергеевич из Звездки Данилович Ветковского района. Вы вперше не берете удел в этой акции? Не, уже много годов. В Черноморских шляхах постоянно удельничаю. И вот тоже. В ваших руках бел-червоно-белый стяг, это хоругва. Это бел, это наша хоругва. Бел-червоно-белая. Это стяг церковный и национальный, скажем так. Более национальный. И, відомо, так, кровью облиты Христа на нашу. Скажите, кому нам надо змагаться за все ідеї християнські, проводить лицо в нашому народі. Ваші діл в цій акції які? Особисті? Ці як святара, ви удільничаєте як духовна особа. Що для вас це діло? Сам я, сказав, я Звездки. Мой батько був колись теж репресований, сидів на Колимі з 41 по 53 год. Тут вот, коли вийшов, пройшов великий час, але це нам пам'ятається, і ведаю, які там були парадки сталінські в ті часи. І бачу, воно почти не змінилося. Якраз збиралася вас запитатися, але минуло шмат часу. То чому
Про гэта хочаце казаць яшчэ раз этой акцыі удзельнічаеце? Я думаю, после войны там фашизм был разгромленный, и германский народ покаялся в своих. А ось кто был со Сталином, они до сих пор не покаялись перед всем народом. И за все свои учинки, то, что робила сталинская машина всех народов. И наоборот, я бачу, вообще даже отражается это сталинское. І становиться якимось кумиром для їх. Чому так відбувається, як ви лічите? У многих країнах це правда відбулося таке громадське покаяння і за злочинство комунізму, нацизму. В Білорусі так не є. Чому? Беларусь больше таких народ, говорится, европейский больше. И я думаю, они привыкли, чтобы им кто-то командовал. Им, наверное, досподобы, чтобы якийсь был начальник с часов России. Все их думки, да. Які ваші сподівання на будущее в этом сенсі? Ці, може бути, які пожадання ви сказали вот людям, тих, хто нас зараз бачить, хто може не удільничає в цій акції, але може і назирати вот про відеотрансляцію. Що ви сказали б цим людям? Треба виходити. Як я пам'ятаю перші роки, коли ще була наша білоруська думка ще жила, виходила шмат народу, тут було непросте, кажуть. Але з часом ви самі бачите, що народ що-то з його думками робиться, або це пропаганда російська так дійничає. Але треба розуміти всім самим і глядіти, що це наше життя буде должно йти к лепшему. Так жить уже больше нельзя. И надо выклад брать соседних народов, которые уже перешли на другие рейкерцы, чтобы наше життя было лепше нашим детям. Особливо всім дітям. Дякую велике, дякую велике. Ну, до речі, от закранув отець тему історії, початку шестяної дзяди. Це так само традиція вельми адметна. Розпочалася вона наприкінці 80-х годів. Докладнее это был 88 год, 1988 год. После того, ці не перші були такі вельми могутні дзяди. После того, як у газеті «Література і мистецтво» вельми прогресивної, сучасної на той час газеті була надрукована артикул Зенона Позняка и Евгения Шмыгалева «Куропаты. Дорога смерти». Это был такой выкликнутый вот той коммунистичной советской системе, бо открыто услых про сталинские репрессии на те часы никто не говорил, не отваживался сказать. Хотя, конечно, были еще живые сведки, які бачили, чули это, дети тих репрессованных. И когда был надрукованный этот артикул, это было, можно было порівняти з вибухом бомби такой. Это гудела вся громадськість. І ті ж годи, 78 год, Беларусь! Живе Беларусь! скандують лозунги. Так само традиційно протягнув розказ, короткий розказ про історію, шесть на дзяди Куропати. Это был 1988 год, летом был надрукованный этот артикул, а у осени в Куршиню была обвешена про дзяды, про то, что зберемся на этой национальной, поводу этой национальной традиции шановать память продков, зберемся у осень на Куропатах. І тоді усі сили були кинуті на то, як розігнати цю акцію, щоб не допустити її, бо совєтський режим вже відчував, видать, свій скон. Уже починалися такі громадські процеси у сусідніх країнах, Прибалтиці. І Білорусь була ці не перші, коли відбулася могутна акція 1988 року, коли московських могилах, коли просто кордони міліції, які були сигнані most усієї Білорусі, спробували не допустити людей на Куропати, і вони не допустили. Але це було, мало ще більше резонанс, щоб, можливо, та акція відбулася.
З 88 году, 1988 году, калі адбылася першая шэсця, сапраўды гэта былі шматтысячныя акцыі. Прыходзіла вялікая колькасць людзей, просто можна сказаць, десяткі тысяч людзей. Але з гадамі шмат што менялася, менялся рэжым у Беларусі, меняліся, напэўна, людзі, грамадскасць змянілася. Стала много, што партыйная сістэма. У той час арганізатарам акцыі на дзяду была партыя БНФ, зараз это кансерватыўна-хрысціянская партія БНФ. І, адпаведна, стала мяняцца і колькасць людзей. Прычына, ну, над гэтай тэмай б'юцца многія аналітыкі і палітыкі. Чаму? Спрабуем знайсці гэты адказ сёння у нашых мінаках, які спрабуем зараз спаткаць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Зараз трошки адыдзем ад калоны. Яшчэ таксама тое, што зараз не дуже шмат бачым людзей на вуліцах, ну таксама трэба разумець, што нядзеля, можа хто не ўсе людзі гатовыя былі выйсці, не ўсе ведаюць пра гэта, таму што ўжо змянілася не адно пакаленне, як дзяды ідуць. Можна сказаць, не то, што не одно пакаленне, але выросла новае пакаленне, якое, можа быць, не так было заангажаванае ў палітычныя грамадскія працэсы. Ну, як бачым, нас сустракаюць тут шмат якія асобы. Ну, як я ўжо казала, іх цяжка нават адрозніць, гэта мінакі, якія цікавяцца, ці гэта спецслужбы, якія таксама цікавяцца, але ўжо з іншай прычыны. Пошли. Бачу групу моладзі. Зараз паспрабуем падысці да гэтых маладых людзей і пацікавіцца, што яны пра гэта ведаюць і што яны пра гэта думаюць. Калона выглядае зараз вельмі прадстаўніча, прыгожа. Добрый дзень, маладыя людзі. Журналисты «Радио Свобода» хотели поцікавиться у вас. Вот вы так само зацікавились, так? Что это, ці ведаете? Не ведаем. Не ведаем. Николи не чули, не бачили? Нет. А что такое дзяды, чули? Деды. Тоже не чули. Так само не чули. Никто вам ніколи не розповідав? Нет. А чему тут червоно-белые стяги? Что это за стяги, ці ведаете? Вроде у Беларуси был такой герб, да? Или нет? Был. Да, ну... Больше ничего не видно. Ну, а увогуле, вот вы на это все глядите, не хотели бы долучиться, поцікавиться? Не хотели. Спросить, что такое? Получаетесь? Готовы долучиться? Да. Ну то пошли. Будете ведать, что такое дзяды. Аля, привітання, дорогая! День добрый. Прошу пробачення. Я тебе запрошаю на вечерину Артура Вольска, 90-х годов с дня народжения. Дякую, великий. И буду я там успевать. Бачу одного знайомого чоловіка, давнішнього активіста, який готовий зараз нам розповісти, що за вечерина буде відбуватися в ближайший час. Зараз ми в прямому ефірі, Радіо Свобода. Дмитрий Марчук, я. Вот наша церква Узнесення рыхтуе вечарыну, прысвечаную 90-м годкам з дня нараджэння Артура Вольскага. Мы былі узгадаваныя на ягоных вершах, дзіцячых вершах, а пасля прыняў Хрыста Господам і стаў вершы пісаць пра Хрыста і Хрысту прысвечаныя. І прыходзьце, вот мы напісалі музыку на ягоныя вершы шмат. Вот, і ансамбль будзе «Каўчэг». І калі ласка, это будзе 16 числа листопада по улице Чайковского, 39. Дмитрий Марчук, дякую великий. Дмитрий Марчук — это давнішний сябр, активіст політичний, громадський. Один з тих людей, які починав гэтыя традиції шэсця на дзяды. И мы вот только что говорили про то, что с часом дзяды стали, скажем так, меньше удельников стало у этих акций. Твое меркаванне, Зміцер, чому так здараецца? Што ты про это думаешь? Ну, люди разочаровались, что ранее, калі Занон тут был,
флагман оппозиции, это наш стяг оппозиции. Он 100 тысяч людей собирал. А? Ну, зараз розчарувалися люди, може. У ким? Ну, по політичному житті, що не можуть нічого, немагчыма поміняти ситуацію на Білорусі. От розчарувалися. І гвалт, і збиття, турми, все це так само запужування. І кіраўніцтва нашей державы накірунак пакуль што на ўсход. Ось это ўсход, это ясно, что это золотая орда, это усходний менталитет, ось, начальство и рабы. Ось. А на Заходе это поважают человека, правы человека. Ось, и поэтому ось, от бессилия, ось, что не можем ничего повернуть супроть этой машины тоталитарной на Беларуси. Ось. Так ёсць. Але вот сам ты удзельнічаеш. Нет, я удзельнічаю, потому что ну, я свободу люблю больше, чем ланцюги рабства. Поэтому я тут люблю Беларусь, Бога люблю. Вот. І зараз вот ще в Льоткіра запрошую на вечерину, яка дає свободу, у першу чергу, духовну свободу від рабства, ідолопоклонства усякого. Дякую, Зміцер. Ну, сподівання ёсць, надія ёсць, вера ёсць. Ну, ясно, что я молюсь за то, как Беларусь была вольная от оккупантов, ось, от диктатуры, ось, хочу как вольная, але и не только демократы это только способ обрания у парламента, але не мета, ось, это так само не Божья модель громадства, а Божья модель громадства – теократичная парламентская республика, теократичная, где законы Бога керуют. Вот это добрословие. Такая была в Израиле 300 годов. От Моисея до первого царя Саула не было царя. А цари, президенты, императоры – это грех. Это натурально грех и проклятие на народе. Дякую, Зміцер. Ну, це розмова довга, не тема гэтага нашого сьогодні шестя, тому... Не, ну я бачу нашу країну теократичною, парламентською, всі країни у світі. Без царей, президентів, тільки парламентські республіки чисто. Дякую. А то вони, ведаете, на поклонение, идолопоклонство владе, вот этому институту президентскому. От, і дає необмежовані, вони переростають у диктаторів. Дякую велике. Ну тоді до споткання, на зустрічі, на вечерині. До побачення. Ну що ж, протягуємо нашу трансляцію, протягуємо шестя до Куропатов. Пошли, я буду. Опинулися ми вже під час нашої говорки на завершенні колони. Тут за нами дуже хлопці йдуть, так що треба рухатися наперед. Треба рухатися наперед, глядеть, де ж все ж таки йдуть, окромя удільників акції, є ще і мінаки, з якими ми так не розмовляли, ну, але сподіваємося, що ще знайдемо таких людей. До речі, от наш оператор знайшов вельми цікаву компанію молодих людей з малими дітьми. И я хочу сказать, что эта компания, конечно же, не выпадковая на этом шесте. Это наши громадские политичные активисты, которые побрались из шлюбов, народили детей и пришли на эту акцию уже семьями. Правильно я сказала? Называйтесь, Кирилла. Валентина Ероминок. Кто? С кем пришли? С мужем. Вова, иди сюда. Ось. Вот наш відомий політичний активіст Уладзя Яромінок. Привітання. Були політв'язень, удільник площі 2010, відсидів за це у турмі. Шмат стерпів. Ну, у виніку гэтых цяжкасцяў, напэўна, замацавалася ваше каханне, так? Ну, замацавалася ваше... Так. Побраліся шлюба? Рассказывайте. Ну так, мы познайомилися увогуле у суде. Ось. Это был суд на 25 сакавіка. Ось, потім ми побралися після 2 місяців шлюбу. Після знайомства. Ну, ось, потім нам позвонили якраз на наше венчання і обвістили, що винесли кримінальну справу. Ось, ну, я чекала вже цяжарне Уладзя Збарановича 3 місяці. І ось, після його визволення у травні я народила дочку. Ось, це так само було нелегко, тому що тоді ось якраз був переслід усіх активістів перед чемпіонатом світу по хокею. Ось, і він був вимушений ховатися. Тому ось так було тяжковато, але зараз усе добре, ось зараз вогулі сім'єю, вельми щасливі і дочкою. То, що не забиває нас, робить нас мощнішими. Ми це перетривали, пережили, нічого з нами не сталося, і
дякуй Богу, дай Бог, щоб все було як зараз. Дякую, Ліки. Ну, тепер розказуйте про плод вашого кохання. Хто у вас? Дружинка. Як звати? Арина. Скільки вже ваша Арині? 5 місяців. Ну, ці упершені от на таку акцію з малим дітям. Так, Упершені. То Кулічу, що у травні народилася, а з травня місяця, ось, напевно, перша така буйна акція. Ну, на сьогоднішній день така відносно буйна, тому що я не пам'ятаю, як на дзяди на дозволену акцію стільки людей виходило. Це, звісно, сумно, але це речаїсність сьогоднішня. Ви своїй сім'ї чому це робите? Тому що, молодое покоління, новые подрастающие дети повинны з дитинства розуміти, що це за день. День дзяды – це день пам'ятання наших загинулих продків, і ось це шествие до места расстрела массового белорусов у 37-е годы. Это сакральное место для белорусов. И дети повинны ведать, они повинны з дитинства розуміти, чому треба туди ходити, чому треба ведати це місце, чому треба не забувати. Я так розумію, що ваше дитя, напевно, буде ведати докладно. От навіть гляжу на вазок, біл-червоно-білий. І він, це випадково такий, чи це одмислово такий вазок? Ну як, ми побачили його випадково, а потім, коли його побачили, вже не могли відмовитися від його. Варіанту немає. Якою будучині хотіли б для своєї дочки? Вольний. Вольний. І на Білорусі. Дякую, Ліки. Дякую. Найлепше. Будьте щасливі. Зараз ми перепинимося на хвилинку, перепинимо нашу трансляцію, пройдемо невеликий кавалок шляху і після вернемося. Для того, щоб наладувати нашу техніку, для того, щоб вона далі працювала добре, бо у нас ще вельми шмат часу для ефіру, далека дорога і мітинг, поэтому мусимо перепинитися на хвилинку для того, щоб отладить нашу техніку. Працюємо далі, перегляділи нашу техніку, поміняли зарадне пристосування. І зараз будемо рухатися далі. Глядіть, де наша колона. Ми знову опинилися у хвості за говоркою з удільниками акції. Колона рушила далеко наперед, тому помаленьку будемо йти до голови колони. Бо, як правило, главу колони і зустрічає більша кількість людей, які виходять на вулиці. Бачимо, що традиційно у колоні несуть крижі, позначені бело-червоно-белыми стужками, на некоторых штандарах бело-червоно-белых жовто-блакитні стужки України, так само. В колоні так само бачимо людей різного віку. І тих людей, про яких ми казали, хто розпочинав традицію дзядов, і ті, хто долучалися наступними годами, молодь, як тільки що ми бачили, навіть немовляти, які підростають, засвоюючи цю культуру дитячих колисок, що називається. Так що будемо сподіватися, що традиція ця ніколи не перепиниться на Білорусі. Які б часи це не здавалося, які б не були політичні режими, народна традиція, вона буде жити. Далі так само йде служіння, тому зараз формується 3-4 чоловіки. Хто може сформувати швидкі кавалашки, контролюють на крижі Куропати?
сярод удзельнікаў шэсця, я уже казала, ёсць людзі, хто з'яўляецца нашымі абыякавыя людзі. Ёсць шмат палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, творцаў. Сярод іншых бачым у калоне вядомага паэта Саламіра Адамовича, да якога зараз падыдзем, паспрабуем таксама з ім пагаварыць пра ягоны ўдзел у дзядах. Размаўляе актыўна са спадарні, не будзем пакуль замінаць. Дзень добры. Саламір, Радыё Свабода. Хацелі б колькі словаў пра ваш удзел таксама ў гэтай акцыі. Ну, можа, сягаючы крыху таксама ў гісторыю. Вы, пэўна, з тых людзей, хто распачынаў гэтыя дзяды яшчэ ад 88 года, хто бывалі ў гэтых акцыях, удзельнічалі, так? Ну так, не один раз. Гэта справа простая, чалавечая. Трэба адведваць дзядоў, продкаў сваіх. Калісьці мы ўжо забылі, калісьці это было дзяржаўным святам, калі я не памыляюся, до 96-го года. Так? Вось, ну, бачыце, цяпер святам гэта дзяржава перастала апекавацца, ну, галоўнае, што ходзім мы. Дзяды гэта найперш прыватная справа. Ходзяць людзі на могілкі, кожны на свае да сваіх власных дзядоў. Але абавязкова вось такая акцыя, такое калектыўнае, публічнае значэнне, ну, мусіць быць. Это, бадай, адзіная засталася сёння ў нашых падрэжымных умовах. Такая публічная акцыя, на якую ще даюць дазвол. Саламір, вот які вы пачуцці зведваеце з таго, што, як кажуць многія, некаторыя удзельнікі, з кім прынамсі мы размаўлялі, што ад 88 года, ад пачатку гэтай традыцыі шмат што змянілася, у прыватнасці мала людзей прыходзіць. Што вы пра гэта думаеце? Якія вашы пачуцці на гэты конт? Ну, цяжка чакаць, што ў умовах рэжыму ўнутранай акупацыі, это я так формулюю, это я ведаю, шмат хто формулюе, і што людзі будуць так дзейнічаць актыўна, просто ёсць момант стому, ведаеце, і гэта можна зразумець. Стамляюцца людзі. Дэпрэсія, тым больш дэпрэсію, як гэта не дзіўна, я чакаў на пачатку гэтага году, што мы тут у Беларусі уздымемся неяк, адчуем нейкі, калі можна так сказаць, энтузіазм в связи з падзеямі на Украіне, але бачыце, атрымліваецца наадварот. Яшчэ большая дэпрэсія. Я чую ад людзей, з якімі тут іду. Ну, але урэшце рэшт, дэпрэсія ці не дэпрэсія, ніхто яе нам не здыме. І ўжо, калі працягваць пра сённяшнія дзяды, у мяне 1500 фрэндаў у Фейсбуку. І калі я размяшчаў там, перапошваў запрашэнне на гэтую акцыю, ведаеце, людзі многія скептычны. Ну, што мы пойдзем, што мы... В этом няма сэнсу. Ну, а яго не будзе. Калі не будем удзельнічаць, калі не будем сябе праяўляць і заяўляць. Гэта я тут трывіальныя рэчы говорю. Саламір, но вам асабіста што дае стымул для аптымізму? Увогуле, ці маеце на гэта конт аптымізм? Ну, не пустые, не некие, ведаете, ну, которые есть по житті люди, оптимисты. Добрый до справы ці дрэнна. Я, здаецца, рацыянальны аптымізм. І мне бачыцца, што сітуацыя змусіць нас актывізавацца, згрупавацца, як кажуць спортсмены, і зрабіць рывок, які нас, калі не прывядзе да перамогі, то наблізіць
перемоги однозначно. Всі ці громадські і політичні процеси, політично активні громадяни, звичайні громадяни, творці переживають по-своєму. Ви, як творці, як мастак, як переживаєте? Який вірш ви прочитали у цьому контексті? Ну, це треба достати його з заплечника. Є у мене відповідні вірші. Я знову ж, я переживаю енергічно і знову ж з позитивним ентузіазмом, оптимізмом. Ось, ну, для мене однозначно ніколи не можна здаватися. Не здавайся. Яка б ситуація не була. Ось. Хоча є і сумні моменти у моєму оптимізмі, тому що я бачу, що мої вірші, які я починав на 90-х писати, і там були елементи про зброю, радки, про змагання. Вони сьогодні робляться ось вичавітки реальными. И коли это 20 годов назад мои верши были только вершами, то сегодня это уже отрывается адлюстрование речаистности, разумеется. Война идет на соседней краине, соседних мирах. И мы дыхаем этой войной. По крайней мере, я, как поэт, я и отчуваю. А які радки от вам би от зараз палися на душу? Ваші? Не ваші? Любая поэзия. Вот на этой ситуации, которая зараз есть. Когось іншого? Ну, я не ведаю. Ну, окромя самого себе, я так не пригадаю. Коли ласка. Писав. Ні, ну, я не готовий, я ж кажу, мені треба достати заплечник. То добре, то ми тоді ще з вами споткаємося у шляху. Сподіваємося на вашу поезію. Актуально. Дякую, велике, дякую. Ну что, будем вести далее. Зараз мы подошли уже, минули огромністих мах. Ну так, це правда, як... Внутрішня ситуація сумна, напружена. Много речей я не говорю на камеру, хотя я вот, поміж нами і нашою громадянами. Дякую, дякую. Славомір, заканчиваем говорку з Славоміром Дамовичем. Ідемо на споткання з мінаками, яких тут відавочно більше. Поспробуємо порозмовляти з людьми, які меншуками звичайними, які тут живуть у ближайших домах. Минаем мы гмах уже Национальной библиотеки. Наближаемся ближе до усходних могилок, где будет поворот у бок Куропатов. Традиційне шестя, традиційний маршрут, який штогод визначають влади. Ось бачимо на ганку храми стоять мінаки, зараз підійдемо з ними, порозмовляємо про те, що бачимо, вітаємо, бачимо так само громадсько-політичних активістів, які вітаються. Добрий день. Журналісти прийшли поцікавитися, чи ведаєте, що тут відбувається. Зараз ми підемо. Коли не бажаєте розмовляти, то не треба. Не треба. Ми поговоримо з тим, хто хоче. Зараз поговорим с молодым человеком. Добрый день. Молодой человек, вы ведаете, что это такое? Шлях какой-то, не знаю. Дяды. Дяды. Что такое дяды? Чули? Ну, знаем, что такое дяды. На кладбище ездят обычно, да? Так, правильно. А чому ці люди тут на кладбище не якуєте, ведаєте? Шесть у Куропата. Ці ви чули про Куропата? Что Куропаты знаем. Что это такое? Куропаты. Это там похоронены жертвы сталинских репрессий, да? Так? Правильно? Так. Ну, все, в общем. Знаю все, как и все. Так, а скажіть, ну от зараз пройшла колона, так,
Что вы про это думаете? Ці треба туда идти? Бо некоторые люди Конечно, бачат... это же память, во-первых. Там очень много похороненной интеллигенции, которые были репрессированы, расстреляны, там, похованы, похоронены. Поэтому, конечно, надо идти, надо чтить их память. Это ничем, они ничем как бы не отличаются от тех жертв, которые во времена Великой Отечественной расстрелили. Дякую велике. Самі чому не вдільничі? А? Самі чому не Я вдільничі? в магазин сходил. Я так... Але ви якби морально підтримуєте? Да, морально поддерживаю. Дякую вам. Дякую, всього доброго. Ну ось як бачимо, не так усе древно з пам'яттю у наших людей. Звичайний чоловік, який вийшов по своїх справах у краму, тим не менш, вельми позитивно ставиться до самої традиції, до того, що пам'ятається ахвяру репресій. Не всі люди адекватно реагують на те, що відбувається, як самі бачимо. Ну, тяжко сказати, чому так відбувається. Бывает так, что из-за того, что люди как бы недосвідчені, вони не готові навіть не відреагувати ніяк так адекватно. Ну, будемо глядати далі, що у нас далі є, які є мінаки, які є міркування, будемо їм цікавитися. Бачимо так само, здається, сімейну пару, яка йде перед нами, будемо цікавитися у їх. День добрый. Просим пробачення, журналісти. Хотіли поцікавитися, ці ведаєте, що тут зараз відбувається? От що за колона пішла? Дяды. Это что за дяды? Это день умерших, поминания, там, кладбищах убирает, там, всякое. Ну это так, але вот эта колонна, что она, куда она идет, шамоня? Это знамя не признают, они БНХовские несут и говорят, как на Украине, слава Украине, а тут говорят, как они говорили, Беларуси что-то слава, или как они говорили, что-то. А вы про який стяг кажете? А? Вы про який стяг кажете? БНХовский. Это БНХовский? Ну, конечно, а какой же. А то, что он был державный, хіба не пам'ятаєте? Вы маете на увазі бело-червоно-белый, так? Я понимаю, что вообще их не надо было менять. Они революцию сделали, и они же раскидали. И сейчас ищут негодяя в Украине, эти сами такие. Злодей, летите, кричит, держи злодея, потому что сам такой самый. Ну разве законное правительство в России? С пушек по парламенту стреляли, захватили, передал Ельцин. Скажите, ласка, вот мы зараз вернемся все ж таки вот до этой колонны на Дзяды. Куда эта колонна идет, ведаете? До кладбища, наверное, до Восточных, хрен их знает. Куропаты. А может Куропаты, а может вот здесь как-то... И здесь их хватает. А куда у Куропаты? Куропаты это что, ведаете? Это где-то в лесу кусок, где хоронили это сталинские режимы расстрелянных. Там разграбали могилы, докажи, чьи они, сталинские или ваши, или мало людей пропадает сейчас. Ну, а что вы думаете вот про эту историю? Сталинские, не сталинские, может и сталинские. Так что вы про это все думаете? Сталин добра не принес, конечно, но довели народ, сделали революцию, а потом душили, как могли. Что вы про это думаете? Я думаю, что подлец, сделая все, люди думали революцию делать, погибли в гражданскую войну, их обманули опять, душили как хотели, а потом как чуть-чуть выладилось, можно уже быть. Нашли Горбачева, говорят, переворот, надо опять душить. Скажите, будь ласка, ну вот зараз йдуть шанувати вот этих ахвяров сталінських репресій. Ви самі за тое, ці покинуть гэта и не чапать, и не здымать эту историю. Як вы до этого ставите? Я так понимаю, что погибших своих, это ж наши деды, прадеды, надо помнить. Но это ж не, это подстрекательство к Майдану, к украинскому, больше ничего. Ну что, не так, что ли? Ну, у кожного своє міркування. Я так Нет, если они собираются команду с лозунгами, с некими, несут БНФовское знамя, а потом снизу украинское.
Але дяди йдуть, ще коли про Україну не згадували. На дяди ходять вже більше за 20 років. Да, но тут я гляжу, знамя українське снизу несуть. Тобто ви супер того, щоб на дяди йшли со знаменем, так? Нет, я... То, что знамен на дяды идет. На дяды идут рюмку, закуску, садятся кругом могилы. Каждый прохожий подходит, его угощают, приглашают, а они сидят, запротить водку. Ну, сами подстрекатели, и я же говорю, злодя за злодом держите, говорит, держи вора. Дякую вам велике. Всього вам доброго, до побачення. Это мое мнение, Так, так. ваше, не знаю, это вашим тоже такое. Так, так, дякую велике. Вам нельзя Дякую. сказать. Покуль ми довго розмовляли з нашим інтерв'юєром, колона рушила наперед шмат. Будемо зараз доганяти її помаленьку. Ну, як бачимо, міркування складане. Тут тяжко визначити, що решти чоловік, яка його позиція. Ну, хоча за все, що це є позиція. Не будемо її аналізувати зараз, розбирати. Будемо цікавитися міркуваннями інших людей. Що думають люди, інші мінаки про те, що зараз відбувається. Є і охотні дати інтерв'ю, але не маємо зараз спинятися, маємо доганяти колону. Маємо доганяти колону. Маємо доганяти колону і так само зараз, покуль колона криху притишила ход, так само спинімо ще мінаков, яких ми тут бачимо. Спробуємо порозмовляти з людьми, що вони ведають, що думають на цю тему. Бачимо тут на ускрайку женщину з квітками. Підійдемо до її, порозмовляємо. Добрый день. Просим прощения, журналистки, хотели поцікавиться... Они ждут уже. Ну, пока доедут до вас, так два слова, коли можно, скажите для нас. А уже приехали. Ну, то пробачте. Не трималося інтерв'ю. Будемо шукати інших людей, хто не спішається. Ну, от і бачимо таких, які стоять, ну, з крайки не долучаються до колони, але уважно сочать за тим, що відбувається. Добрий день. Просим пробачення, журналісти. Хотіли поцікавитися вашим міркуванням. Бачимо, що сочиться уважно вас за колоною, ці ведаєте, що за колоною. Нет, миленько, мы идем в церковь, и церковь, в церковь. Але це дяди якраз Знали, но она отругается. так само не трималося інтерв'ю. Ну, от так. Покуль що, вот певно тому у нас и невеликая колонна, что люди не только не долучаются, но они мають міркування на этот план. Чому? Це так само інше питання і довга говорка. Там был костел католический. Бачимо ще одного мінака. День добрий. Скажіть, будь ласка, чи ви удільничаєте у шесті, чи ви так прогулюєтеся? Удільничаєте у шесті. А вас здивляє, що йду по тротуару? Ні, абсолютно. Просто тяжко визначити, хто прогулюється, хто удільничає у шесті. Тому цікавимося. Ви ці часто удільничаєте, це перший раз, це не перший. Чому? Не перший.
Ну, я лічу, що при любым раскладе політичних сил, коли не буде опозиції, а я це розглядаю як опозиційне мероприятие і огульночеловічне, гуманітарне, то при зміні влади, при приході Лукашенки, мирного развития подій не будет. Вот это самое страшное. А мне не хотелось, чтобы на Беларуси пролилась 34 года кровь. Это будет неизбежно, коли не будет політичного життя України. А на сьогоднішній день політичне життя відсутнічає. По великому рахунку. Что можно сделать, как оно было больше активно, больше живое? Вот мы зараз сидим. Заховувати спокій, заховувати свою годність. Ну і вести, як це не банально буде сказано, работу поеду. Іншого шляху немає. І ведать, що у геополітичному плані лёс Беларуси залежить от двух гульцов Злучених Штатів і Росії. Ну і криш під Європу. А ми повинні орієнтуватися, безумовно, на Європу разом з Росією. Кажите, будь ласка, вот зараз мы идем и бачим, что они вельми не только активно удзельнічають, але не вельми охотно нават розмовляють на тему вот гэтай акції сьогоднішньої. Ці магчыма гэта неяк змяніць грамадскую думку? Не робіться з гэтага глибоких виснов. Якраз вот тое, что мало народу, свідчить про тое, что белорусы довольно адекватно оценивают ситуацию. Тут несколько сотен, а по моих рахунках так, около 3 миллионов уже незадоволены системой. Так что это ни про что не сведчит. Ну хотелось, ну 2000, то было бы веселение, было бы, может быть, приемно. Все равно развязка будет. А вот развязка повинна быть мирной. Лукашенко, на великий жаль, этого не разумеет его ближайшее хотение, и в этом их трагедия. Не драма, а уже трагедия. Дякую вам велико. Ну ось бачимо і таке меркаванне, так само вельми нестандартне, що дає оптимізм і нам так само у нашій дальнейшій праці. І будемо так само далі рухатися на початок колони, покольки ніяк ми не можемо з нашим оператором її догнати. І зараз застаємося на завершення, розмовляємо з людьми, затишуємо ходу. Конечно, тут вельмі шмат цікавих особаў, шмат грамадскіх дзеячаў і палітычных дзеячаў. І просто небыякавых людзей, якія думаюць, чым меркаваннем можна зацікавіцца, чым меркаванне можа быць цікавым. Таму мы будзем размаўляць з гэтымі людзьмі, слухаць іхнія меркаванні. Ну, але зараз бачым на ўскрайку каля ближжылых домов мінакі, якія просто спыніліся і пільна сочаць за тым, што адбываецца. Вот размаўляем з людзьмі, што яны пра гэта думаюць. Што яны пра гэта думаюць, чаму не долучаюцца, пацікавімся меркаваннем людей. В Беларуси почему кричат «Слава Украине»? Ну, народу, я понимаю, но не к месту, по-моему, сейчас Украина. Какая слава героям, когда столько народу там погибло? Вот я не знаю, в моем понятии. Ну там кричите, но тут мы белорусы, давайте свою отстаивать, правильно? Ну это я не знаю, может, я, но мое такое мнение. Но это Украина, это боль нашего народа. И тут слава героям Украины. Как сейчас, какие сейчас на Украине герои? Которые убивают своих, что ли? Ой, ну, бачимо такое меркаванне. Колькі людзей, столькі меркаванняў, як кажуць. Будем цікавіцца.
що думають інші люди. Як я кажу, у Кальоні шмат громадсько активних людей і політиків. І от серед інших бачимо тут християнського демократа Павла Северинця. Тільки що я бачила у Кальоні. Хотілося б так само його на міркуванні почути. На фонд акції ходи. Беларусь! Привет, Беларусь! Беларусь! Бачимо Павла Северинця. Павел, день добрий. Радіо Свобода. Споткалися з вами нарешті. Хотіли так само ваше міркування почути відносно вот этой акції. Зараз от ми розмовляємо з мінаками, які виказують волевиявлення, що на дзяди, християнське свято, на День пам'яті вживається символіка. У тим ліку українські сім'ї, білоруські. Що ви про це скажете? Дзяды – это акция памяти, это акция национальной свідомости, это речі, на яких тримається нація. Коли зараз наші сусіди і наш братній народ український переживає такий тяжкий час, то це ознака солідарності. Ось, ну а врешті-решт, зараз ось люди побили у церкві, у костьолі, у молитовному домі, долучаються до шести, людей робиться все більше, сподіваюся, що в Куропатах буде шматлюдно, багато молоді. Я думаю, що докуль є люди, які ушановують пам'ять продків, які тримаються в історії, докуль живе Білорусь. Для вас особисто це який уділ? Ви як громадянин, як політик, я думаю, що ви давно удільничаєте цю акцію, правильно? Удільничаю давно, з 95-го року. Але, видите, тоді так само ось було, я був студент першого курсу і прийшов на акцію «Дзяди», там було біля 300 чоловік, хоча і Позняк, і Биков, і знакоміті люди там просто були. Було небагато людей. Але вже праз півгоди, весною 96, вибухнули шматтисячні акції. Тому головне, каб була ось гэтая акція, головне, каб була гэтая пам'ять, каб яна заставалася. Часом не так істотно, колькі там людей. Де двоє ці троє зберуться у ім'я Божие, там і Господь все робить. Особливо пессимистичных настроев вы не переживаете? Не, абсолютно нет. Не, это все-таки светлое свято, потому что дзяды сыходят у неба. Те люди, яких мы поважаем, те люди, чьими пераемниками мы себя лічим, они сыходят у неба, и гэта светло. Мы покуль на земле и стараемся сделать то, что можем дзеля и добра, и правды, и справедливости, дзеля Беларуси. Ось. Ну, наколькі атрымаецца, будзе бачна, але гэты шлях не ўніз, гэты шлях угару. Дякую, вялікі, дякую. Павел Северинец, сябра консервативно-християнской партии, громадсько-політичний активіст, Вязень політичний, який так само неоднойче мав зняволені, відбував покарання такі. Зараз бачимо по дорозі такий міні-ринок, де люди гандлюють садовиною, городниною, так само глядять на те, що відбувається. Спробуємо розмовляти з людьми, що вони про це думають. День добрый. Даруйте, ласочка. Может, два слова скажете, что это такое, ведаете? Ну, это мне, наверное, кажется. Может, я ошибаюсь. Это, наверное, Чернобыльский шлях. Идут на этот самый, как он называется, Чернобыльский шлях туда, Куропаты, наверное. Так, Куропаты. Что такое Куропаты? Куропаты это запоминальное событие тогда, когда-то в каком-то прошлом веке. Это было событие, не повторяли историю.
ну как, ну я не знаю, как... Сталінські репресії. Ну да, типа того, да. Чули про гэта? Да, да, да. Что думаете про гэта, вот про эту колонну? Ці треба ісці, ці треба шанаваць? Ну это все это понятно, это общение, это все понятно. Чтобы такого больше не повторялось. Чтобы был мир и стабильность, уверенность завтра. Дякую велике. Дякую вам. Всього доброго. Ну ось бачите, і таке міркування є, коли люди не дуже певні, що насамрэч відбувається, як колонна, куди, де, однак мислення громадських людей, мислення такое, что не мусим забывать историю, не мусим забывать свои корни. Нават коли люди не приймають удел. Повністю ж таки треба в некім сенсі погодитися з нашими політиками, які не виказують песимізм з того, що прийшло нешмат людей. Ми на хвилиночку перепинимося, каб знову доладавати нашу техніку і далі протягнемо наш шлях і протягнемо нашу трансляцію. Дякую Богу, що так от відбувається. І шествие проходить так вельми добре. Настрой добрый. Я прошелся по колонию только что, литерально, вот выглядел, что ну так перекинувся словами с разными людьми. Все вельми так, вельми добре, это тішить. Ну, виглядає, що без ексцесу. Один, от ми отримали інформацію, що Сержук Бохан був затриманий у метро. Ну так, занадто пильний міліціянт, причепився до штабу погоні, до чому на Білошалік, але спустили його. Але його тут по маршруті ексцесів не назирається. Ну, по-перше, ведається, ну тут на маршруті, тут є свист. Дякую вам, журналісти. Ви знімаєтеся, ви це фіксуєте. По-другое, разумеется, я бы, не знаю, может мне это у Куропатов сказать, я вот сейчас гляжу вот на этих вот служек, занадто таких, знаете, режимов, и взглядываю свою службу в советское войско. Я двухгодичник офицером служу тут, на Беларуси, да. Я помню, какие здешевшие офицеры приходили с Львова, за обвод, да, это, казали, что рай потрапили, все, да. Вот эти служки, которые рвутся так вот, да, как яны молодейшее поколение, они не ведают, что это такое, да, вот, хай яны спитают у старейших, чим это их погрожает. Вот кримчакини, которые так само думают, а теперь поехали тут на Колыму, сонячный Магадан и так далее. Тому я могу так сказать, разные люди есть, и в погонах, и без погонов. Я кажу про агульну тенденцію. Агульна тенденція така, що наша нація має молодь, яка виявила своє бажання повернутися до білоруської мови, до білоруської культури. Коштовність, незалежність Білорусі – це коштовність, яка якби не підлягає сумніву. Вот это, что есть, вот это вельми тешит. А остальные там одинковые выпадки, это уже видатки, скажем так, процесса. Добре, дякую велике. Ну, будемо рушити далі. Дякую. Илья, добрый день. Алис, подойдешь, пожалуйста. Вот один из активистов демократичного руху Илья Добротвор часто опиняється за кратами. Ну, ви сьогодні на акції. Як вам ось перше враження, як по збору народу, по самим шествиям? Ну, на жаль, що людей не шмат, люди ніякі на дворі холодні, свої справи, ніяк забуваються. А тим, що все-таки в нашей державе есть только
на год 3 магчимості офіційні показати, що хтось нехто супраць. Бо в останні дні ніхто дозволу майже ніколи не отримав ні на проведення ніяких шествий ці акцій. І потім я лічу, що дзяди все-таки треба, окремя своїх могилок, звичайно, щоб не було повтора, порухатися в Куропати. Як, наскільки мені дозволяє 29-та, я кожен 29-й там. Но дзяди раз в год можна знайти час. Хоча б раз в год. Чому народ так не вельми активно підтримує? Тому що немає можливості про це довідатися з офіційних СМІ, слабая, може, доходить інформація від політичних партій, демократичних. Ну, політичним, демократичним партіям у нас, на жаль, не дають можливості вести ніяку діяльність. Бо немає ні білбордів з реклами партії, як на Україні, прикладно, ні в інших європейських країнах. Нема, люди ведають, що нечто чули про ВНФ. И все, а про остальных они мальчиков не ведают. Вот. А по-другое, некое разочарование в основном у людей. Бо люди ничего доброго уже не чекают. И они не любят ни оппозицию, ни владу в основном. Стомилися від тих і тих, скажімо. Так, стомилися від тих, але вони не бачать, столько месяцев не могут домовиться, как одного кандидата выставить. Это кажется...
Добрый день, паважаныя гледачы сайту Радыё Свабода. Сёння ў Менску пройдзе чарговае шэсце ў гонар нашых продкаў. В такім фармаце адбываецца больш ужо за чвэрцьстагоддзя дзяды. Сёння вось літаральна праз 10 хвілін пачнецца адыход калоны ад парку чалюскінцаў. Трэба сказаць, што сталінскія рэпрэсіі зрабілі адбітак на доўгія дзесяцігоддзі, і вось у адным толькі Менску, яго ваколіцах знаходіцца больш за 20 масавых пахаванняў так званых ворагаў народа. І вось мы бачым, што вось праз дарогу літаральна парк чалюскінцаў гэта адно з месцаў братэрскай такой магілы масавых пахаванняў ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. І сёння традыцыйна будзе шлях ад парку чалюскінцаў да урочышча Курапаты, самае масавае, напэўна, пахаванне людзей, якія так ці інакш, можна казаць, лічыліся апанентамі правадыра ўсіх народаў Сталіна. Літаральна, вось зараз мы бачым, людзі збіраюцца, тут ужо, напэўна, 200 удзельнікаў ёсць. Багата сцягоў як нацыянальных, бел-чырвона-белых, так і партыйных. Арганізатарам сённяшняга шэсця традыцыйна выступае ўжо КХП БНФ, кансерватыўна-хрысціянская партыя Беларускага народнага фронту. Літаральна некалькі дзён таму у Курапатах была асвечаная алея крыжоў, крыжовая алея. І сёння вось тут ужо таксама бачым багата крыжоў, якія будуць усталяваныя на новай алеі, дадатковыя крыжы. Таксама ёсць інфармацыя, што многія актывісты дэмакратычнага руху прынясуць крыжы ўжо непасрэдна ў Курапаты, але вось свой крыжовы шлях літаральна праз некалькі хвілін мы пачнём адсюль ад парку чалюскінцаў і будзем весці гэты рэпартаж для сайту Радыё Свабода. Я Ігор Карней і моя калега Галіна Бакунчык. Мы будзем збіраць каментары, будзем запытваць мінакоў, якія назіраюць за гэтым мерапрыемствам. Таксама пацікаемся меркаваннем кіраўнікоў партыйных арганізацый, як яны ацэньваюць тое, што ёсць такое меркаванне, што інтарэс з году ў год слабее да гэтай імпрэзы, так гэта ці не. Будзем глядзець рэакцыю як менчукоў шараговых, так і удзельнікаў гэтага шэсця. А пакуль людзі збіраюцца, ёсць ужо расцяжкі. Чулі мы? Зараз мы спусцімся непасрэдна да удзельнікаў сённяшняй акцыі і будзем назіраць за хадой падрыхтоўкі. Як бачым, цешыць вока, што шмат маладзёнаў, маладых людзей. А ўжо па перыметры традыцыйна гуртуюцца супрацоўнікі праваахоўных органаў, хто у цывільным, хто ў форме. Бачылі мы таксама, што ёсць і транспартныя сродкі адпаведныя. Недалёка прыпаркаваныя аўтазакі ёсць. А з раніцы мы назіралі, што амапаўцы з сабакамі прагульваліся. Мабыць, шукалі тут нейкую крамолу. Ёсць людзі, якія прыйшлі сем'ямі, з маленькімі дзецьмі. Вось як гэтыя людзі. Вось тут пакуль яшчэ не бачна ў твар актывістаў, але вось бачым Славамір Адамовіч там у далечыні. Яшчэ актывісты. Крыху болей. Напэўна, зараз будзе абвешчана выбудоўванне ў шыхты і, напэўна, праз нейкі час ужо калона рушыць да свайго маршруту. До речі, послав свою нову книгу.
Напереди кальони, як ми бачимо, розтяжка «Дяди». Так само ёсць расцяжка Ушаноў і Махвяраў Курапатаў. Бачым, што наперадзе калёны таксама святар. Ну і крыжы. Гэтыя крыжы, нагадаю, будуць усталяваныя на крыжовай алеі ў Курапатах. Три, два было. Давайте. Бачым у руках у некаторых удзельнікаў шэсця і украінскія сцягі. Ну, гэта, як можна зразумець, такая даніна павагі да ўкраінскага народа, знак ушанавання іх барацьбы. Ну, але абсалютная бальшыня — гэта нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі і сцягі кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ. Добрый день, пробачьте, пожалуйста, это Радио Свобода, хочу задать вам питання. Так, белорусская служба. Чему? Бачите? Ну, ось так не подфартило нам. Хотели як лепш, атрымалі адмову. Вы хотели поцікавиться, чему? Пропоздняка замовчують. Як був з'їзд галіфе, 15 этих самых на сайте висит. А я куда? Не хочу. Нет, так мы же пришли до вас с пропановой запитати. Вы не свободны. Вы не свободны. Ну, кожний має право на своє міркування. Да, под нашим конторы, сапраўды. Вам доверу нема. Нема вам доверу. Нема. Ничего страшного. Ничего. Не надо, не Ну, зараз калёна выбудоўваецца, апошнія ідуць падрыхтоўчыя моманты. Вось маладзёны трымаюць яшчэ одну расцяжку, плакат «Дзяды, шануй памяць продкаў». В этой понятие. Я навіть не буду зараз
Ось ми бачимо наша добра знайома, це фермер Владимир Матусевич, живе, працює під Мінськом, активний удільник акцій, і ось сьогодні ми бачимо його зі стягом. Господар Владимир, ну це ваша далеко не перша акція, напевно, штогодова. З яким настроєм сьогодні ви прийшли сюди? Ну, як завжди, треба ушанувати пам'ять. Тому що, мені здається, кожним годом трошки менше людей ходить. І кому треба бути. Тобто ви відчуваєте, що криху людей приходить з кожним годом менше? Ну, да, менее. А чому така от тенденція? Я не веду даже не сказать. Даже не могу от вам отказаться. Ну, это за огульной политикой державы? Да, нет, так это ясно, что политика державы тут вообще полностью обновляет. Это просто наш сором, наша рана, то, что держава так относится до таких мероприятий. Ну, вот тут ще якраз этими днями в Мінську відбувається якраз з'їзд Комуністичної партії Совєтського Союзу. Я вчора бачив. Досить символічно, що комуністи, на яких відказують за такі репресії. Ну, я даже не могу так сказать даже про этот з'їзд. Я ведаю, что отбывается з'їзд коммунистических партий, там сколько, 19 країн. Ну, коля 20. Да. И наши дяды. Хотя это... Они повинны отказывать за эти свои злочинства. Есть, и даже Лукашенко привитальное слово удельнику съезда отправил. А сюда вот, хоть бы, ну, кого-нибудь послал с официальных уладцев, ушановать, такое не надо. Ну, просто я даже не могу знайти слово, как это смысле мачать, еще такое, какие отношения до этого мероприятия. Ну, от відомий дослідчик Куропатов, історик Ігор Кузнєцов, навіть сказав, що в якому сенсі це виклик, бо ну, якби святкують перемогу ті, хто відказаний за репресії. Ось менавіта на конкурс з'їзду комуністів. Ну, так і отримується, да? Так, это символично. Символично то, что и наш президент подтримливает, что это полностью он отказал. Дякую, господар Владимир. А ось зараз ми бачимо, що колона починає рух. І нагадаю, що напереді у нас досить великий, значний маршрут до урочища Куропати. І там відбудеться мітинг. Фейсбук, президент фільмного кругу. Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Ось ми чуємо, що удільники шестя викликують лозунг «Живе Білорусь». Ось літерально колона згуртувалася, і зараз ми рушимо уздовж проспекту Незалежності. Пакуль тут некалькі сотні удзельнікаў, але ёсць спадзяванне, што цягам шляху народ будзе падцягвацца і колькасць будзе павялічыцца. Слава Україні! Слава нації! Получается? Просто як почуєш, як
Ось до нас підійшов господар. Руслан Зголіч. Сайт «Президент фільмного ТРУ», Фейсбук, глядите. Колись у 88 ці 89 годі я вилучаю ідею створення БНФ, чим ганаруся, тому що менавіта БНФ з боку Білорусі, основной Республики Советского Союза, гэтай дрэнні, разбурыла СССР. І менавіта гэтая ініцыятыва была патрэбна маім сябрам Васілём Быкавым, з якім мы сябравалі пад Франкфурту на Майне. Ён дазволіў мне здаваць кіно як кінарэжысэр. І «Балота» і «Ваўчыную яму» я раблю ў адным фільме. І гэта цудоўна, але нельга паказваць нават па АНТ, паказваць падробку ў тумане лазніцы, таму што гэта прапаганда нацыстска-фашысцкай ідэалогіі, хоць і па Васілю Быкаву. Васіль Быкаў мог памыляцца. Усё ж такі гэта права аўтара, цудоўнага аўтара. І мы сёння ушаноўваем ахвяры, ахвяры вайны. І ў мяне зроблены, амаль што зроблены, і амаль што зроблены два фільма антываенныя, антыімперскія, супраць вайны СССР, супраць Афганістана і супраць вайны Расіі, супраць Чачэніі. І гэта таксама трэба ушанаваць, і трэба дарабіць гэты фільм і выпусціць у пракат эскіз на маніторы, які зроблены Беларусфільмам без мяне. Добра, господар Руслан, вялікі вам дзякуй, будзем даганяць наших сяброў. А дзе гэта можа высці? Зараз? А потом поглядзець, да? Я пишу или хана нема. Слушайте, я первая увидела. Никого стоял был. А вот в суде были страховые семейства, было в суде, это разве Кто еще? Едвиси Петровская. А, Петровская, да, она всегда ходит, а я что-то не заметил, а нас. Мало, мало. Должно быть больше. Воров. Может быть, тепло, что ли? Раза и пару сотен собрать. Всем банки до этого поработала. Добрый день, скажите, пожалуйста, для Радио Свобода пару слов, можно от вас почуть. Может, вы удзельнічаеце ў гэтым мерапрыемстве паўшэсці на гады. Это звязана неяк асабіста, может, з вашей сям'ёй, ці вы так солидаризуетесь? Я думаю, каждый белорус в этом должен участвовать. Плюс присутствовать тут. Я каждый год хожу, а я не могу пройти аж туда до Куропат. Но я там бываю, я прихожу туда. Я транспортом подъезжаю, вот пройду, а потом транспортом подъезжаю. Но у вашей семьи, может, такая трагедия, конечно, была? Ну, такой большой трагедии не было, а я среди моей родни есть люди, которые пострадали от, и от войны, и от нашей политики, которую проводило государство. От репрессий, да? Да, есть. Среди родни. У нас очень большая родня. Я самый маленький поскробыш. А семеро нас было. И с 3 семей, в каждой семье было по 7. Из них есть люди, которые пострадали. А вы сами с Минска приехали? Я с Борисова. Борисовский район, 15 километров. Борисові так само є поховання?
піару. А скажіть, будь ласка, ви так само земляк Борисова? Ні, ну вместе працювали. Ну, а у вас, може, що сапраўды ёсць асабістыя некие переживания на это? Уже не было, очень было. Это еще учителя, вот, нет, дядька наш был. Захапали, то он где-то в себе заперли. Ну, уже потом, после смерти Сталина, его отпустили, а он долго уже не стратил здоровье там. И приехал сюда, уже на родину вернулся и погиб. Да, был. Ну, в принципе, у кожнай сям'і ёсць што згадаць, і трэба хадзіць, прынамсі, вот на такія мерапрыемствы, ушаноўваць памяць. Да, надо. Добра, дзякуй вялікі, што прыйшлі на шэсце. Диджея Одраджи. Готовься, Павел Северин. Давай. Може, Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Я верю, я стане снова Украиною день. Не загинет, нагар не скорыться, у неволи не будет день. Не загинет, Бойте с нами, бойте разом! у неволи. Мы зараз у самой гуши колонны. Раз по раз чуем в оклише «Живе Беларусь», чуются патриотичные песни. Ну и вот как раз проходим Живе Беларусь! Живе! поля Живе Беларусь! навчальної установи. Живе Беларусь! Живе! Але студентів тут не бачив, напевно, їх все-таки їм порекомендували виїхати до хати. Тому що раніше, як ми пам'ятаємо, студентська активність була вельми висока, зараз студентів амаль не бачно. Беларуса, нехай почую, бачить той, хто сміє нам нести примуси і першим виклича на бой. Браты, до счастья мы подходим, хай гром гримить яще мацней. В кривавих думках ми одродим життя батьківщини своєї. Життя батьківщини своєї. Жив Беларусь! Жив Беларусь! Жив Беларусь! Жив Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Еще один наш старый знакомый, зябра, Олег Радзюк. Олег регулярно удельничает, так? Ну и фактично чверстогодзе. Серце тривожним почую за країну любимую жаль. Ну, які враження ваші? Ось нечто зміняється тягом усіх цих годів? Може, по масовості? Що може змінитися? Що це суцільна боротьба. Так що, як 500 років назад ми змагались з російською навалою, так і змагаємося. Нічого не міняється і не зміниться. Все це боротьба. І в боротьбі, як звичайно, перемагає сила. Так що треба знаходити в собі силу і кожен день робити свою справу. Ну, шанси є на перемогу? Так перемога ж внутрі нас. Коли ти сам собі перемог. Ось основна перемога. Ти можеш жити вільно багато, або вольно завжди. Ну, але на конт масовості, от є міркування, що молодь уже, яка виросла при нових порядках, і вона просто фізично не ведає. Ні, все наоборот. У раніші роки наоборот було менш молодості, а зараз більше. І це вельми добре. Добре, дякую велике. Дякую. Что забыли тебе, отреклись, продали и отдали в полон. Что забыли тебе, отреклись, Мистер! и отдали в полон. Видите в сердце, видите печали, давайте чужинцами быть, хай почуют сердце ночами, обродимой сторонцы Париж. Хай почуют сердце ночами, обродимой сторонцы Париж. Живе! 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 Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Героям слава! Героям слава! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Ну, ось перейти за один раз не удалося дорогу. Зараз колона розбита на 3 частки. От голова. Посередині на виспачці засталися і шмат людей ще на тим боку Логойського тракту. На тим так.
Скажіть, будь ласка, ну, раз ви в одиночестві засталися, як вам сьогоднішнє мероприємство? Наскільки подрихтували? Вражено, конечно, что люди приходят, и молодых шмат, поэтому все То бок ви стараєтесь по можливості кожного? Да? Конечно, конечно. У меня дяды по батьковой линии были репрессованы, так что мой долг тут быть. А ви самі откуль? Я из Минска. І ваші А вот... уроженка я жила в городе, училась в Питере, жила в голодном крае, по Волжье в России, утекла оттуда. Из Москвы на фарш возила, такой голодный край был тот. Ну, вот мои батьки тут. Дочка сказала, что ты там робишь, езжай домой. Я приехала. У меня закрытая специальность, поэтому я тут приласкалась. А свояки були репресовані в Білорусі? Так. В Витебску. І ведаєте, де поховані? Нет, не веду. А за що репресували? Дед не сдал некий мешок, быцем бы мякины нейкой. В общем, ерунда всякая. Тогда те ворог тешли что-нибудь, вы ведаете. То бок за дробість таку фактично знищили? Так. Я веду человек, один на зараз хворий. Румеров, прозвище его. Его вообще по 11 человек в роду было, репрессовали, забиты. А звездки, так вообще там 70 человек было. Так что, такая справа. Чому от 25 годов вже фактично відзначається у таким форматі дяди, а влади так і не повернулися тваром до людей? Не признають. У нас та же самая улада. Что вы хотите? Бо сутностно мало що змінилося. И, конечно, ничего не изменилось. Я топчет все правду, все. Ничего нема хорошего. Зрозуміло. Може ви назвітеся, як вас зовут? А что это за... Вы что? Радость Свобода? Тишурова прозвище. Добро, дякую. Ну ось покуль колона припинилася, чекаємо, покуль подійдуть усі остатні, бо Лагойський тракт не просто оказалося перейти, і зараз ось уз'єдновуються удільники шести. Ось акурат 2,5 години протягивается шествие. Тешит, что колькость удельников меньше не становится, то по дороге, так скажем, не отваливаются люди, стараются вести до конца. Бачим, что есть семьи с малыми детьми, и ось они так само хорошо, что настроены дойти до Куропатова. Спробуємо наперед.
Ну, ось ми бачимо панораму фронту, скажімо так, Альони. Тут і стяги червоно-білої національні, і українські є так само. Стяги консервативно-християнської партії БНФ. Ушануємо ахвяров Куропатов, це розтяжки, лозунги. Обороним Беларусь від російського імперіалізму. Ну, ось те, що ось сапраўды надзённым, і те, що хвалює сучасне білоруське громадство. Ну, на жаль, тільки, напевно, можна докладити демократичну участку, бо на державному рівні ніяк не означається гэта поминальная дата, скажем так. Што і канстатуюць, дарэчы, удзельнікі, што за чвэрцьстагоддзя нічога істотнага не змянілася. Дзяржава ніяк не паварочваецца да праблемы ўшанавання памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсій і працягвае ігнараваць, рабіць выгляд, што все ў парадку і все, што трэба, яна шануе, пра ўсё памятае. Зараз мы идем по улице Гамарника до скрыжавання з вулицы Мірошніченкі, і тады уже калёна паверне направо, непосредственно до урочышча Куропаты. До нас. Мы тут раз. Сейчас дом. Ну так раз. Рассказывай. В Калёне чуюцца патрыятычныя спевы. Ну вось як чуем раз по раз. Выкрикиваются лозунги «Живе Беларусь!» Зноў жа у знак солідарнасці з Украінай. Слава Украине, героям слава! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Пару хвилин заміна акумулятора. Загадзя мусім папярэдзіць, што праз некалькі хвілінаў будзе зноў тэхнічная паўза. Трэба памяняць элементы сілкавання, каб працягнуць праз некаторы час нашу трансляцыю.
Ну а пакуль без эксцессов. Наперадзе ідуть хлопцы, якія фармальна павінны ахоўваць эту калёну. Ну, фактычна па ўсім перыметры яны ідуць. Ззаду, спераду, па баках. Вот зараз ми ще удокладнім колькість удзельників приблизно ось, от організаторів. На ваш погляд, сколько? Я лечу, что здесь, скажем так, с 1000 человек есть. Это так реальная лічба, потому что, бачите, коли поставить под человека 4 у шерах, то он бы был бы там. Але люди не компонуются и по 10 человек увидел в шерах. Просто арифметика. Ну, в детстве, скажем так, я лечу, что 1000. Ну, за ліком, що по дорозі хтось... Долучаються поступово і постійно люди долучаються, особливо люди більш сталого узросту, тому що вже тяжко. Ви бачите, що йде в основному це саме середній узрост і молодь. А ну, вже люди сталого узросту просто під'їжджають і долучаються, звичайно, на там передопошник, опошник, так крок. Вот такая ситуация. Поэтому я подкреслю, и изменился формат, скажем так. Мы бачите, худше йдемо, тому що йде та сама молодь, середній возраст. Добре, дякую велике. Зараз ми перервемося на кілька хвилин. Потребує технічна оказія, що називається. Дякую. Позвоните зараз Юле, спитайте, чи все нормально, чи пішов сигнал, бо ми міняли. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Это там с российскими номерами машина, да, снимали. Так тут мы трошечку их повеселили. Треба було зняти їх. Тут, ну, я так підказую журналістам. Реакцію цікава була, що навіть міліція засміялася. Притягиваем нашу трансляцию. Колонна наближается уже на дорогу, яка буде виводити непосередньо на урочище. Сапраўды, яна чым бліжэй доходим до Куропатаў, тым колонна, калі не большая, то прынамсі не меншая. Потому что сапраўды люди долучаюцца по дорозе і не дуже доходить. Тыя, хто розпочинали шлях, ті йдуть далей. І от мені зараз цікаво було поговорити з молодими людьми, які несуть крижі. Це такий вже добрий кавалок дороги, шляху. І як вони почуваються з гэтым
гэтым грузам вельмі адказным, пачэсным, ну і які всім пры гэтым мае вагу рэальную. Хто гэтыя маладыя людзі? Чаму яны гэта робяць? Зараз дачакаемся некаторых з іх. Бачым юнакі. Прынамсі дваіх з іх я бачу, што яны нясуць крыж увесь шлях. Маладыя людзі, дзень добры, дазвольце з вамі пазнаёміцца. Бачу, што вы несеце крыж пэўна ад пачатку, ад парка Челюскінця, так. Скажыце, хто вы? Звезды Плеса, Смоленский район, Минская область. Як вы сёння тут апынуліся? Поглядели объяву на сайте свобода.орг. Рада Свобода. Ви, до речі, зараз даєте інтерв'ю Рада Свобода. Что сказать? Что для вас гэтая акция? Что вы приедете, чему удзельнічаеце? Ряды, это исконный белорусский праздник. Как бы, я даже не знаю, что я участвую. Для меня это важно. Как для остальных, но для меня это важно. Хотелось бы мне дед воевал, и прадед тоже. Шануйте їх пам'ять зараз. Пам'ять. Дякую. Скажіть, молодий чоловік, ви так само, я так розумію, від початку йдете з крижом, так? Да. Ви сам удзельнічаєте в некій політичній партії, ці ви сам по собі удзельнічаєте в цій акції. Яким чином ви тут? Ну, я сам по себе. Я перепрошую, назовіть класно. Вася. Яким чином ви удзельничаєте? Прийшли по своїй ініціативі, ці як сябра некої політичної партії, ці руху? Сябр позвал. Впереди. С сябром приехали? Да. Откуль? Лисы, получается. Вы чему? Скажите. Что? Для вас это удел нечто означает? Ну, конечно, означает. Давайте я не могу говорить. Крыш нести не тяжко? Нет. Дякую великий, дякую великий. Хотілося б так само ще скільки слово поговорити з жінками. Наші глядачі виказували, до речі, таке пожадання, яке більше було розмови з жінками. Я хочу відзначити, що в цій колонії сьогодні доволі шмат є мужчин різного віку, і сталих, і середнього, і молоді. Ну, тешить, тому що це наша все ж таки опора. Як би не було, мужчина – це оборонця, це моц, сила, на яку ми опираємося. Може бути, все наше громадство, все такі оборонці, мужчини завжди були оборонцями. І поскольку тут сьогодні шмат, от це нейка їхня позиція, що ли. І це вельми приємно, і це радує. Женщины наши активные, они завсёды удзельнічали, а вот мужчин стало больше, это так само вельми приємно. Одна женщина, вот зараз побыть со мной, господарня Людмила Грознова. Хотелось бы, колькі слов, господарня Людмила, ваші оценки, ну, увогуле, в этой сьогоднішній акції, і я знаю, що вам є з чим порівняти. Вот, на яку користь це порівняння, ваша оценка вот этого порівняння? Ці на ті часи, коли виходили тисячі людей. Ці, може, більш коштовно, коли не шмат, але у тяжкий час. Той час, коли уздиму того патріотичного вже менше було на 80-х, 90-х годах, правильно? Золото тем ценно, что оно редко. И сегодняшняя акция тем ценна, что вышли люди по зову сердца, и они как солид нации. Поэтому вот что-то принизить и как-то обесценить их действия, у меня не поднимается рука. Это супер, что вот мы так идем, все это видят из окон, и Беларусь жива, и память о Беларуси жива. Я хочу только еще сказать, назвать имя своего деда. Казимир Жулинский.
которого в 1937 году весной забрали из семьи, имея 12 детей. Через полгода расстреляли, только потому что он был поляк, и он был грамотный. Ребята, где флаги белорусские ваши? Я не вижу, это БНР флаг какой-то покойный. Отбывается некий инцидент. Хотелось бы разобраться, что им отбывается. Не могу зрозуміти, чи чоловік протестує чи може ніхто потлумачить, що здарилося? Що ви Не спросите, нічого не... Зрозуміло, дякую. Зараз поспробуємо розібратися все ж таки, що за інцидент здарився. Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви співпрацівники міліції, так що тут здарилося? Ви випадково, ви дільники? Ага, ну тоді, може, розкажете про своє діло в этой акції? Нічого не говорите. Я нормальный человек, мне еще Я зрозуміла. Я нормальный человек, мне еще Бачимо, що зараз мінаки виказують своє незадоволення. Скільки людей, стільки міркувань. Ну от, бачите, у нас господар Чахольський, хотілося б, щоб він мені прокоментував ці інциденти. Ну, спробувала я тут висвітлити. Працівники міліції цивільним, як ви зауважили, не призналися, що вони з'являються міліціянтами. Кажуть, що вони нічого не можуть зрозуміти, що відбулося. З того, що я назирала, мінак, який стояв поруч, почав кричати, чому тут немає білоруських стягів. Які білоруські хотів стяг побачити, напевно, державні. Удільники акції обурилися, почали вигукати йому якесь своє міркування, показали їм стяг. Ну, у виніку цього чоловіка затримали співпрацівники міліції, можливо, вони його затримають. Вони його перевели на інший бок дороги. Ну і от під цю якраз ситуацію людей на припинку так само почали виказувати своє незадоволення тим, що проходить ця акція. Каб не здарилося ніякого іншого інциденту, от організатори розвели цю ситуацію, і зараз колона протягує шлях. Чому так відбувається? Ну, тяжко сказати. Бачимо, що подобне свідчить про те, що не всі з'являються прихильниками ніяких національних ідей, національних традицій. Шмат робить свою справу позиції держави, яка ніяким чином не підтримує національні ніякі помкнення людей. Ну, як уже сьогодні казав мій колега Ігор Корней, десятками років вже люди ходять у Куропати, десятками років чекають, що там буде усталюваний годний меморіал у пам'ять ахвяру політрепресій. Але за всі ці роки не то, що меморіалу, але все більше і більше йде наступ на Куропати. Зараз будується бульбаш-холл, так званий, який вже одна частка охоронної зони. Планується інше будівництво. Куропати боронить тільки громадськість. Многие люди, наслухавшися державної пропаганди про телевізії, радіо, займають ту ж позицію, особливо не вдумуючися насамрэч, что есть коштовность национальная, что есть национальная спадщина, яку треба оборонити. І таким чином відбуваються вот такі непорозуміння. Ну, на щастя, їх не шмат. Все ж таки більше людей виказує солідарність. Ми бачимо, що йдуть і машини, які сигналять і виказують своїми сигналами підтримку. Але, бачите, існують і такі інциденти.
меркаванні людзей падзяліліся. На жаль, гэта вядомая справа, што ў нашай сітуацыі, наша Беларусь, ёсць падзел пасеяны, так сказать, прапагандысцкай увогуле палітыкай дзяржавы, якая умацоўвае ў людзей непрыняццё і нейкіх нацыянальных каштоўнасцей і традыцый. На жаль, вот в вынику этого инцидента не удалось мне договорить с спадарняй Людмилой Грозновой, якая поведомила, что яе асабіста сваякі пацярпелі. Зараз хвіліночку мы з вами поговорим. Пацярпелі яе асабіста сваякі у рэпрэсіях 30-х гадоў, і ў гэтай калоніі ёсць людзі, якія ідуць менавіта, каб ушанаваць памяць сваіх продкаў. Я перепрошаю, назовите, коли ласка, чему вы удельничаете, что вы можете сказать? Как вы делаете? А вы кто? Я журналистка, вы даете зараз интервью «Радио Свобода». Да. «Радио Свобода». А кто? Галина Абакунчик. Назовите себя, коли ласка. Я Мария Бабко. Вы из Менска? Я из Менска. Чему вы удельничаете теперь? Как у народа была память, и сердце так было, как мы ведали, что мы, белорусы, поведали свою историю, какая она трагичная. Вот. И про эту память у нас повинно быть и будущее. Как это можно зробить? Вот, что вы можете сказать про то, что вот только что было, когда люди на припинку обуралися тем, что вот зараз идет такого? Я думаю, что они не ведают истории нашей. И у них нема ни памяти, ни сердца. Просто, скажут нам только. Иначе не скажут. Я не чула, что они казали, но не бачила, что они говорили. Таких людей, на жаль, у нас шмат. Але правда за нами. Дякую велике. Дякую. Я слухаю «Свобода». Не «Свобода». Кепска чуваць. Ветераніці. Глядите праз интернет. Вот такая магчимость. Скажите своим свекам, что можно поглядеть нашу трансляцию в прямом эфире в интернете. Дякую велике. Но ризикнем мы еще раз сегодня спытать мінакоў, якія яшчэ сустракаюцца по дарозе, бо хутка мы уже выйдем за межы города и пойдем уже у Куропатскі лес. А пакуль мы яшчэ бачым шмат людзей, якія тут у нас есть по дарозе, мы их бачым, то поцікаемся іхнім меркаваннем все ж таки. Што яны пра гэта думаюць, як ставяцца.